Григорій Квітка Основ'яненко «Маруся». Посвящається Анні Григорівні Квітки. Часто мені приходить на думку, чого б то чоловікові так дуже пристращатись на сім світі до чого-небудь, не то, щоб до якої вещі, а то хоч би й до й наймиліших людей, жінки, діточок, щирих приятелей і других. Перше усього подумаймо, чи ми ж на сім світі вічні? І що є у нас, хоч скотинка, хоч хлібець на току, худобонька у скринці, так сьому так усе без порчі й бути? Ні, нема тут нічого вічного. Та й ми самі що? Сьогодні жив, завтра що Бог дасть. Адже ж, живучи промеж людей, тільки й чуєш, там дзвонять по душі, там голосять по покійнику, там справляють старцям обід. Що в Бога день, тобі говорять, ось той не душ, той вмира, а той вмер. Ти й не оглядишся й не щуєшся, як зоставсь сам на світі, хоч і з людьми, і промеж людей, та ба. Усе тобі або не такі приятелі, яких поховав, або й зовсім незвісні. Та воно тобі усе равно, що блукаєш у дрімучому лісі. Ось стань про приятелів згадувать, то уся твоя пісня на один лад. От з тим ми хлопцями були, і вже він вмер, а з тим до школи вкупі ходили, і той вмер, а з тим парубкували, і той вмер. І сей, і той, і сей, усі повмирали. Коли ж це так є, так і пам'ятуй собі добре, що не забудуть і тебе на сім світі. Озьмуть і не будуть питатись, чи хочеш до гурту, чи ще б, може, погуляв. А після такої думки, чого ж би нам, невічним, та пристращатись до уременного? Чому б так не робить? Наградив тебе Бог щастям, що батько і мати твої живуть при тобі і дякують добрим словом, що ти їх при старості й кохаєш, і поважаєш, або жінкою до тебе доброю, послухною, хазяйкою невсипущою, або діточками покірними та слухняними. Хвали за се Бога і лягаючи, і устаючи, а їх шануй і кохай. І для них не жалій не тільки ніяких трудів, худоби, та коли нужда звелить, душу свою за них положи, розпинайся, умри за них, та усе-таки пам'ятуй, що й вони на сім світі такі ж гості, як і ти, і усякий чоловік, чи цар, чи пан, чи архірей, чи солдат, чи личман. Коли Отець наш милосердний кого з нас покличе, проводжай з жалем, та без укору й попрьоків. Перехрестись та й скажи, як щодня Отче наш і читаєш: Господи, буде воля Твоя з нами грішними. І не удавайсь у тугу, щоб вона б тобі віку не вкоротила, бо гріх смертельний накликать на себе не тільки смерть, а саму болість, хоч би яку-небудь. Бо, не поберігши тіла, загубиш і душу на віки вічні. Більш усього пам'ятуй, що ти ховаєш сьогодні, а тебе заховають завтра. І усі будемо вкупі у Господа милосердного на вічній радості. І вже там не буде ніякої розлуки, і ніяке горе, і ніяке лихо нас не постигне. І ще ж і се ми думаємо, що як постигне кого-небудь біда і нещастя, що похова кого із своєї сім'ї або й родичів, то буцімто сеє чоловікові приходить за його гріхи і неправди прежнії. Ні, не так сеє. Ось послухайте лишень, як нам пан Отець у церкві чита, що Господь Небесний нам, як Отець дітям, а після сього не гріх нам буде і таке примітити. От зберуться діти на вулицю грати, та будуть промеж ними щасливі, та усе б то їм замість іграшки битись та лаятись, а між ними буде дитина плохенька, смирна, покірна,
і що усяк її зможе зобидити. Адже правда, що батько тієї дитини, щоб вона не перейняла худа від своєвільників, жалкуючи об ній, кликне з вулиці до себе, і щоб воно за товариством не скучало, посадить біля себе та й приголубить, і поніжить, і чого вона забажа, усього їй дасть. Пожалуй, хлопці, що на вулиці зостались, не знаючи, яке добро тій дитині у батька, будуть жалкувати, що узят від них товариш. Дарма, нехай жалкують, а йому в отця дуже-дуже добре. От так і небесний наш Отець з нами робить. Бережеть нас від усякої біди і береть нас прямісінько до себе, де є таке добро, що ні розказати, ні здумати не можна. Та ще й так подумаймо, чувствуєш ти, чоловіче, що се Бог за гріхи твої послав біду? Так же й розсуди, який батько покине у всі діток, щоб без науки ледащили. Усякий отець старається навчити дітей усьому доброму, а неслухняних по-батьківськи повчить та по-батьківськи й пожалує. Недурно сказано, ледача та дитина, котрої батько не вчив. Все ж люди так своїми дітьми роблять, а то Отець Небесний, що милосердії його і міри нема. Той, коли й пошле за гріхи яку біду, то він же й помилує, тільки покоряйся йому. А після сього не будемо журитись, що нам Бог милосердий не пошлеть терпіти, і, перехрестившись, скажемо: Господи, навчи мене грішного, як сполнять волю Твою святую. То й побачиш, що опісля усе гаразд буде. Так робив Наум Дрот. От його то постигла лихая біда. Що ж він? Нічого. Хвалив Бога і з тим прожив вік, що не вдався в тугу, а письменний не стерпів. От як се було. Наум Дрот був парень на усе село, де жив. Батькові й матері слухняний, старшим себе покірний, меж товариством друзяка, ні півслова ніколи не збрехав, горілки не впивавсь і п'яниць не терпів, з ледачими не водивсь, а до церкви, так хоч і би й маленький праздник, тільки піпу дзвін, він вже й там. Свічечку обмінить, старцям грошенят роздасть і прийметься за діло. Коли прочує, яку бідність, наділить по своїй силі й совіт добрий дасть. За його правду не оставив же його і Бог милосердний. Щоб то він не задумав, усе йому Господь і посилав. Наградив його жінкою доброю, роботящою, хазяйкою слухняною. І що було на ум ні забажа, що ні задума, Настя, так її звали, ночі не поспить, усюди старається, б'ється, достає і вже зробить і достане, чого мужикові хотілось. Поважав же і він її, скільки міг, і любив її, як свою душу. Не було між ними не тільки бійки, та й ніякої лайки. Щодень хвалили Бога за його милості. У однім тільки була в них журба. Не дав їм Бог діточок. Так що ж? Настя як здума про се, то зараз у сльози та вголос, а Наум перехреститься, прочита «Отче наш», то йому й стане на серці веселіш, і пішов за своїм ділом чи в поле, чи на тік, чи у загороду, або до батраків, бо був собі заможненький. Були й воликів пар з 5, була й шкапа, були й батраки. Було чим і панщину відбувати, і в дорогу ходити. Була жінивка, одна і друга, ще дідівська, а третю він сам вже купив. Так було йому чим орудувати. От тим-то Настя, дивлячись на худобу, та й журилась, що кому-то воно, каже, після нас достанеться. Не буде нам ні слави, ні пам'яті. Хто нас поховає, хто нас пом'яне? Розтратять, що ми зібрали,
а нам і спасибі не скажуть. А на ум їй було й каже: чоловікові треба трудитися до самої смерті. Дасть Бог діточок, діткам зостанеться, а не дасть, його воля святая. Він зна, для чого що робиться. Ніщо не наше, усе Боже. Достанеться наше добре доброму, він за нас і на часточку подасть, і мисочку поставить, і старцям роздасть. А коли буде наслідувати недобрий, йому гріх буде, а нас усе-таки Бог милосердний пом'яне, коли ми те заслужимо. Не журися, Насте, об худобі. Вона наша, а не ми її. Стережи, щоб вона тобі не перепинила дороги до Царства Небесного. Сатана зна, чим підштрикнути. Молися Богу, читай і збави нас від лукавого, то усе гаразд буде. Аж ось за отцевські і материнські молитви дав їм Бог і дочечку. Та й раді ж були обоє, і Наум, і Настя, таки з рук її не спускали. Коли дитина побіжить, чи до сусідів, чи на вулицю, то вже котрий-небудь або батько, або мати так слідком за нею й ходять. Та й що то за дитина була? Ще малесеньке було, а знала й Отче наш, і Богородицю, і Святий Боже, і половину вірою. А тільки було зачує дзвін, то вже ні заграється, ні засидиться дома й каже: мамо, піду до церкви, бать дзвонять. Грішка не йти. Тату, дай шажок на свічечку, а другий старцю Божому подати. І в церкві вже не запустує, і ні до кого не заговорить, та все молиться, та поклони б'є. От і виросла їм на втіху. Та що то за дівка була? Висока, прямесенька, як стрілочка, чорнявенька, очиці, як тернові ягідки, бровоньки, як на шнурочку, личком червона, як панська рожа, що у саду цвіте. Носочок так собі пряменький з горбочком, а губоньки, як цвіточки, розцвітають, і між ними зубоньки, неначе жарнівки, як одна на ниточці нанизані. Коли було заговорить, то усе так звичайно, розумно, так неначе сопілочка заграє стиха, що тільки б її і слухав. А як усміхнеться та очицями поведе, а сама зачервоніється, так от неначе шовковою хусточкою обітреть смажні уста. Коси у неї, як смоль, чорні та довгі-довгі, аж за коліно. У праздник або хоч і в неділеньку так гарно їх повбира, дрібушка за дрібушку, та все сама собі запліта. Та як покладе їх на голову, поверх скіндячок вінком та заквітча квітками, кінці у ленти аж геть порозпуска. Усі грудки таки обнизані добрим намистом з червінцями, так що разків 20 буде, коли й не більш, а на шиї. Та й шия білесенька, от якби з крейди чепурненько вистругана. Поверх такої то шиї на чорній бархатці, широкій, так що пальця, мабуть, у 2 золотий єднус, і у кольці зверху камінець червоненький. Так і сяє. Та як вирядиться в баєву червону юбку, застебнеться під саму душу, щоб нічогісінько не видно було, що незвичайно. Вже ж пак не так, як гродянські дівчата, що у панів понавчались, цур їм. Согрішиш тільки, дивлячись на таких. Не так було у нашої Марусі, Наумової та Настиної дочки, ось що я розказую, а її, знаєте, звали Марусею. Що й було, то й було, та як прикрито та закрито, то й для дівчини чепурніш, і хто на неї дивиться, і хто з нею говорить, то все-таки звичайніш. Сорочка на ній біленька, тоненька, сама пряла і пишні рукава сама вишивала червоними нитками. Плахта на ній картацька, черчата, ще материнська, придана. Тепер вже таких не роблять. І яких то цвітів там не було, батечку мій, та й годі. Запаска шовкова, морева,
каламайковий пояс, та як підпережеться, та так рукою й обхватиш, ще ж то не дуже і стягнеться. Хусточка у пояса мережувана, із вишитими орлами, і ляхівка з-під плахти, тож вимережована з китичками, панчішки сині, суконні і червоні черевички. От така, як вийде, та що й твоя панночка. Іде, як павичка, не дуже по усім усюдам розгляда, а тільки дивиться під ноги. Коли з старшим себе зустрілась, зараз низенько вклонилась та й каже: «Здрастуйте, дядюшка», або «Здорові, тітусю». І такий, хоч би то мала дитина була, то вже не пройде просто, усякому поклониться і ласкаво заговорить. А щоб який парубок та посмів би її зайняти, ну, не знаю. Вона й не лаятиметься, і ні слова й не скаже, а тільки подивиться на нього так пильно, та буцім і жалібно, і сердитенько. Хто її знає, як то воно там згляне, та хоч би який був, то зараз шапку з голови схопе, поклонив звичайненько, і ні пари з уст не мовить, і відійде дальш. О, там же на все село була і красива, і розумна, і багата, звичайна, та ж як тому тиха і смирна, і усякому покірна. На вулицю й не кажи, щоб коли з подругами пішла. Було, мати стане їй казати: «Пішла б, доцю, на вулицю, бач, тепер весна, вона раз красна». Пограла б з подруженьками у хрещика, пісеньок би поспівала. Так де ж? Лучче я, каже, на те місце, упоравшись, так ляжу спати і зате раніше устану. Заміню твою старість, обідати наварю і батькові у поле понесу. А на вулиці що я забула? Іграшки та пустота, та гляди станеться, хоч і не зо мною, хоч аби з ким, яка причина, та опісля і страшно відвічати за те одно, що й я там була. Нехай їм виясниться, не піду. А про вечорниці так і не споминай. Було і других дівчат відводить, та ж плаче та просить: «Будьте ласкаві, сестрички, голубочки, не ходіть на теє прокляте зборище. Та там нема ніякогісінького добра, там усе зле та лихеє. Збираються буцімто прясти, та замість того пустують, жартують та вчаться горілку пити. Від матерів курей крадуть та туди носять, та ще й таке там діється, що сором і казати. Чимало ж то своєї слави загубили, ходячи на тую погань. От хоч би і Явдоха, і Кулина, і Пріська. Адже ж піп панотець не велить і каже, що гріх смертельний туди ходити. Та дивіться ж і на мене, от я дома більш усіх вас напряду, чим ви ходячи». Отак було, говорить, то гляди, одна перестане ходити, далі друга, третя, а далі і зовсім мода перестане, щоб ходити. То й дякують добрі люди, а найбільш матері. А там опісля нечистий таки вп'ять силу озьме, підцюкне та й потягне низку добру до погибелі. Тільки було наша Маруся у ряди годи збереться до подруженьки на весілля у дружечки. Та й то не буде вона у суботу бігати з ними по вулиці та горло драти, мов скажена, як усі роблять. А прийде вже в неділеньку, посидить, пообіда, а як виведуть молодих на двір танцювати, вона тут чи побула, чи не побула, мерщій додому. Розібралась, роздяглась, давай піч топити і вечерять наставляти. І вже мати за нею було ніколи. Отак раз на клечальній неділі була Маруся у своєї подруги у дружках на весіллі і сиділа за столом. Против дружечок, звичайно, сиділи бояри. Старшим боярином був з города парубок, свитник Василь. Хлопець гарний, русявий, чисто підголений, чуб чепурний, уси козацькі, очі веселенькі, як зірочки. На виду рум'яний, моторний, звичайний, жупан на ньому синій, китаєва юбка, поясом з аглицької каламайки підперезаний, у тяжинових штанях, чоботи добрі, шкапові, з підковами.
Як пришивали боярам до шапок квітки, то усі клали по шагу, хто 2, да й лакей з панського двора і той 5 шагів положив. Усі здивувались, а Василь усе вижидав та усе в кишені довбався. А далі витяг капшучок, а там таки дещо брещало, засунув пальці, достав та й положив на викуп шапки за квітку цілісінький гривенник. Як брязнув, там усі, хто був на весіллі, так і вжахнулись, а дружки аж співати перестали. А він собі і дарма. Потряс патлами та за ложку і став локшину доїдати, бо цим тільки копійку дав. От, сидячи за столом, як вже поприймали страву, давай тоді Василь дівчат розглядать, що були у дружках. Зирк і вздрів Марусю. А вона аж у третіх сиділа, бо старшою дружкою, скільки було її де не просять, ніколи не хоче. Нехай, каже, другі сідають, а мені й тут добре. Став наш Василь і сам не свій, і, як там кажуть, як опарений. То був шутливий, жартовливий, на вигадки, на приклади поперед усіх. Тільки його й чути, від нього весь регіт іде. Тепер же тобі хоч би півслова промовив. Голову посупив, руки поклав під стіл, і ні до кого ні чирк. Усе тільки погляне на Марусю, тяжко здихне і пустить очі під лоб. Познімали страву і поставили горіхи на стіл. Дружечки зараз кинулись з боярами тятаться, щебечуть, регочуться, вигадують дещо проміж весільних пісеньок. А наш Василь сидить, мов у лісі, сам собі один. Ні до кого не заговорить і нікуди не гляне, тільки на Марусю. Тільки вона йому й бачиться, тільки об ній і дума. Неначе увесь світ пропав, а тільки він з Марусею й зостався. Ні до чого і ні до кого нема йому ніякого діла. Що ж Маруся? І вона сердешна щось змінилась. То була, як завсігда, весела, а тут вже притьмом хоч додому йти. Чогось то їй стало млосно і нудно, як подивиться на Василя, та так їй його і жаль стане. А чого? І сама не зна. Хіба тим, що і він сидить такий невеселий. А ще найпужче, як один на одного разом зглянуть, так Марусю, мов лихорадка, із-за плече її озьме, і все б вона плакала, а Василь, мов у самій душній хаті, неначе його хто 3 кожухами вкрив і гарячим збитнем напова. От мерщії відвернуться один від другого, і бачаться, і не дивляться. Той, гляди, Василь тільки рукою поведе або головою мотне, то вже Маруся й почервоніла, і вп'ять іззирнуться між собою. Думає сердешна Маруся, що, мабуть, це з очей їй стало, та й каже собі: піду лишень додому. Так думка така нападе: он той боярин, що у синім жупані, чи він, чи не душ, чи що. То як піду, то щоб він ще гірш не занедужав, і ніхто йому не поможеть. Бач, як жалібно дивиться на мене, і буцім той просить: будь ласкава, Марусю, не втікай відціля. Добре, добре, зостанусь. А Василь собі нудить світом і не зна, на яку ступити. Розчумав трохи, що бояри тятаються, та й дума: ке лишень потятаюсь я он з тою дівчиною, що сидить смутна, невесела. Тільки сердега протягнув руку, так неначе йому хто шепнув: не занімай її, ще розсердиться. Бач, яка вона одягана та пишна. Це, мабуть, міщанка. Вона з тобою й говорити не захоче. Поблідніє наш Василь та вп'яті похмуриться. Далі збиравсь, та як дружечки дужче почали співати, а весільний батько з матір'ю частіш стали горілочкою поштувать, і піднявсь гомін по хаті, він таки схватив у жменю горіхів та й до Марусі: чи лишка. Та як се промовив, та аж трохи не впав із ослона на спину. Голова йому закрутилась, в очах потемніло, і не стямивсь овсі. Та й Марусі ж добре було.
Як заговорив до неї Василь, так вона так злякалась, як тоді, як мати на неї розсердилась. А це тільки один раз і було на її віку, як, принісши вона від річки плаття, загубила материну хустку, що ще від її покійної матері, так за те то на неї мати сердилась. Було хоч і недовго, та вона, крий Боже, як було злякалась. Отже, і тепер так їй було прийшло. Якби можна, скрізь землю провалилась або забігти куди, щоб і не дивитись на сього боярина. Та й що йому казати? Як скажу не чіт, то він подума, що я чванна і не хочу більш з ним цятатись. А він так чи смутний, чи сердитий, а тільки жалко на нього дивитись. Скажу чіт. Що ж? Як стала силуватись, щоб промовить слово, так ні жодною мірою не може сказати. Губи злиплись, язик мов дерев'яний, а дух так і захватило. Дивиться, що і Василь з неї очей не спустить, і горіхи у жмені держить і жде, що вона йому скаже. От їй його жалко стало на велику силу та тихесенько, так, що ніхто й не чув, промовила «Чіт» та ззирнулась з ним. І сама вже не стямилась, як узяла з Василевої жмені горіхи, та як схаменулась, як засоромилась. Крий, мати Божа! Аж ось, на щастя, їй крикнув дружко: «Старости, пани підстарости, благословіте молодих вивести із хати, на двір погуляти». Тут і усі рушились за стола, та хто куди попав, мерщій на двір дивитися, як будуть танцювати. От і Марусі, і Василеві наче світ піднявсь, полегшало на душі, вийшли й вони з хати. Троїста музика гра, що є духу. Риплять скрипки, брящать цимбали, а замість баса сам скрипник крізь зуби гуде та прицмокує. От і розколихались наші дівчата. Вийшла пара, там друга, пішли у дрібушки, ніжками тупотять, підківками брещать, побравшись за рученьки, виворочуються, то вп'ять розійдуться, та як утінки плавно пливуть, тільки головками поводжують, то вп'ять у дрібушки. Вже й потомились, вже й хусточками утираються, вже б їм і годі, вже й другим хочеться потанцювати. Так що ж бо? Музика гра та й гра. Вже одна із дівчат, Одарка Макотрусівна, ледве ноги волочить, під з неї так і тече, притьмом просить музику. Та годі, бо, дядьку, та перестаньте, бо, ось уже не здужаю. Так що ж? Музика гра та й гра. Далі скрипник закінчав і пити скрипочкою попросив. От дівчатам годі поклонились музиці і пішли до гурту. «Ану, горлиці!» – гукнув з кучі Денис Деканенко, розтовкав людей кулаччям, потяг до себе з кучі Паську Левусівну і став з нею і дожидається, поки почастують музику. Розставив ноги, у боки узяв шапка висока, сірих смужків з червоним сукняним верхом, набік йому похилилась, усаме поморгує, на всіх поглядай приговорює. Отже, узявся танцювати, та, може, й не вмію. Повчитись було у кривого Хоми, що на дерев'янці ходить. Як все почули люди, так і зареготались. Кузьма, таки старий коровай, то і каже: «О, так, ото й навчить добре, сам ходячи на одній нозі». А Юхим Перепелиця сміявсь, аж йому сльози потекли, та й каже: «Оце й не вигада, ну вже так». А Денис стоїть, неначе й не він, і не всміхнеться. Напившись горілки, музика і вчистила горлиці. Як же розходився наш Денис, так що, батечки, там його морока зна, як то мудро тоді танцював. Як же вдрав навприсядку, так ногами до землі не доторкується, то поповзе навколішки, то через голову перекинеться, скакне у доложки плесне, свисне, що аж у вухах залящить, та вп'ять в боки, та тропака, що аж земля гуде.
а там стане викидувати ногами, неначе вони йому повиломлювані, а далі підскочить та вп'ять навприсідку, та вколо паськи так кругом і в'ється та приговорює: «Ой, дівчина горлиця, до козака горниться, а козак, як орел, як побач». Добре було Денисові так брешкати без Василя. А той би його заткнув за пояс чи у танцях, чи так у речах, або в молодецтві, бо він собі був на те уродливий. Коли було озьметься за танці, так і не кажи, що годі, перетанцює яку хоч музику. Коли ж підвернеться до дівчат, то вже ні на кого більше не дивляться, тільки на нього і його й одного слухають, а на опрочих плюють. Коли ж підсяде до старіших та стане загинати їм своїм балятраси, так усі і старі, і молоді сидять та, пороздзявлявши роти, слухають хоч до пізньої ночі. Такий то був наш Василь до сього часу. Тепер же він, мов остуджений. Вийшовши з хати, де б то йти до гурту та взявши дівчину, туди б собі танцювати – ні. Пішов собі сердека стороною від людей, схилився на пліт та й дума. Що се мені сталося? Так і нічого не чую, нічого не бачу, тільки одну сю чорняву дівчину. Вона в мене і перед очима, і на думці. Чому ж не займу її? Але, бачиться, й не смію або боюсь, щоб і не розсердилась. А як здумаю, що вона на мене мусить розсердитись, і коли підійду до неї, то вона відвернеться від мене і прожене, то від її думки і світ мені немилий, і сам не знаю, що з собою робити. Пішов би й додому, так отут неначе прикований. Нудно мені на сеє весілля й дивитись. А очей не відведу від тієї хати, що на приспі сидить моя дівчина та щось з подругою розговорює, та чи мені так здається, чи таки справді, що на мене поглядають, може, про мене? «Чого так зажурився, Семенович?» – сказав йому Левко цьомкал, підстарший боярин, та й вдарив його по плечах. «На дівчат заглядів, чи що? Але ж потягни люльки, то повеселішаєш, та й ходім танцювати. Бач, які бойкі дівчата з города понаходили». «Не хочу люльки», – каже Василь. «Трохи не вона мені й завадила. Так щось нездорово. Або оце додому утікати, або що. Кінчай тут за мене порядок». «Цур йому», – каже Левко, – «то ще погуляймо. Мабуть, чи не тобі чого з очей? То проходись по вулиці, воно й минеться. Або йди лучше всього та подивись, як дівчата танцюють. Ну, що вже кубраків навдрала, так там вже за всіх. Що за танцюра? Та й дівка, брат, важна. Коли б до осені не втекла, то не мине моїх рук». Мов лихоманка стрепенула Василя. Поблід, як полотно, та аж руками схопив за коляку, щоб не впасти від журби. Він бо думав, що це його дівчину Левко вихваля, бо, звісно, коли хто котру любить, то й дума, що вона й усім така хороша і люб'язна, здається, як йому. Послухав, трохи чмелів, далі схаменувся і на хитрощі піднявся, давай його випитувати. «Ке Кубраківна?» – каже. «Чи не та чорнява, що повна шия намиста з хрестами?» «Себто Маруся». «Ні», – каже Левко. «Нам до тієї далеко. Он моя, бач, русява, що трошки кирпатенька, у свиті та рушником підперезана». Полегшало нашому Василеві, аж здохнув. І очиці, як ясочки, заграли, як почув, що не його дівчину Левко любить. Тепер йому дарма й Кубраківна, чи тут вона, чи де, а давай мерщій допитуватись про свою, та й каже Левкові. «А то про яку ти кажеш, що до неї тобі далеко? Хіба тут є Попівна або Приказчиківна?» «Ні», – каже Левко, – «тут усе наші, рівні, а я кажу про нашу Марусю». «А що ж то за Маруся?» – спитався Василь, та й очі понурив у землю, буцім йому й дарма, а у самого не тільки що вуха, та що то, усяка жилочка неначе слуха. А він сердешний дух притаїв і боїться, щоб ні жодного словечка не прослухати, що йому буде Левко розказувати.
От і почав йому Левко про Марусю казати усе, що знав. І чия вона дочка, і який її батько багатий, і як він свою дочку кохає, а далі й про Марусину натуру, як вона у всіх жахається, що ніхто її не бачив не тільки, щоб на вечорницях або у колядці, та й на вулицю, і на купала, і ні на які ігри не ходить. Чи така вже собі пишна, або, може, несмілива, а що роботяща, і на батька, і на матір, і на себе пряде, шиє, миє, і сама усе одна, без наньмички, і варить, і пече, а мати сидить, ручки склавши. Не пішла ж і Маруся до танців, а сіла собі, сумуючи, на призбі біля хати та ті горішки, що взяла у Василя, усе у жмені перемина та назирцем за Василем погляда. Що ж у неї на думці? Того й сама не розбере. То часом стане їй весело, так що зараз бігла б до матері та й приголубилась би до неї, то вп'ять засумує і слізоньки хусточкою обітре, і бажа батенька, щоб розвів її тугу. То всміхнеться, то засоромиться, і дума, щоб то й додому йти, так було попереду усе робила, чи посидить, чи не посидить на весіллі з дружками, та мерщій й додому. Так як розглядить, що треба побіля Василя йти, та й передума. А сього вона й сама не знала, що в неї на думці було. Коли бо той парубок прийшов та поговорив би зо мною, то неначе б мені на душі легше стало. Як же тільки подумала об всім, та як засоромиться, почервоніла, як калина, закрилась рученьками і голову похилила. От той прийшла до неї Олена Кубраківна, перетанцювавши, та й сіла біля неї віддихати. «Чого ти, Марусю, так сидиш? Чи плачеш, чи що?» «Ні, не плачу», – каже Маруся, і говорити б то й замішала, що й не знає, що й казати. «Оце їм, – каже, – мочені кислиці, та було подавилась. А ти чого так засапалась?» «Та перетанцювалась собі на лихо», – каже Олена. «Як попав мене отой боярин, так усе крутив, поворочував, а тут ще на лихо музика не перестає. Так не тільки ноги, та й руки болять, і голова крутиться. Та вже ж і танцюра. У нас такого і на всій слободі нема. Я казала своїм хлопцям, щоб приводили його до нас на вулицю». От Маруся трошки й зрадувалась, що, може, Олена зна того парубка, що їй так у душу запав. Бо вона на свій пай думала, що вже краще її парубка і на світі нема, і що все його вона так вихваля. От і давай про нього випитувати. «А який же боярин? Чи не старший?» «І вже старший», – забормотала Олена. «Сидить собі, як понура, ні на кого й не дивиться, і дівчат ні котрої не заньме. Нехай лише сядуть за стіл, вже я не буду, щоб не приспівала йому». Старший боярин, як болван, витріщив очі, як баран, обручами голова збита, мочулою свитка зшита, личком підперезався, у бояри прибрався. От як йому приспіваю, нехай знає наших дівчат. Він, може, думає, що селяни не вміють танцювати? Ну, ще його батька навчать. «А може, він і не вміє?» – спитала Маруся, а сама закривалась рукою, щоб не бачила Олена, як вона від цього соромиться. «Хто? Василь не вміє?» – аж скрикнула Олена. «Та я й не знаю, чи він Василь, чи він хто. І чи він вміє танцювати, чи не вміє, я не знаю. Та й його зовсім не знаю». Сказавши сеє, Маруся й схаменулась, щоб не замовчала Олена про нього розказувати, бо їй кріпко хотілось знати, хто він і відкіля. І тільки що хотіла випитати, аж тут Олену розносило з своїм боярином. Давай вп'ять жаліться, як він їй руки повикручував, як її вморив, і се, і те, і довго усе про нього. Довго слухала Маруся і не знала, як Олену спинити, бо та радесенька була хоч до вечора товкати про свого боярина. Далі буцімто не второпала, про кого вона розказує, та й каже: «Приспівай же йому вже добре, так добре».
Та се не йому, хіба не чуєш? Крикнула до неї Олена. Це я Василеві хочу приспівати. Та що там за Василь тобі дався, каже Маруся. А це вже у дівчат така натура, що котра якого парубка полюбить, то знарошне стане корити, щоб другі його похваляли. От не видала твого Василя, каже, відкиля він тут узявся, із якої слободи забрів сюди. Але, мабуть, чи не слободи, він з города, він свитник, коли чула. Та що вже за завзятий? Вже де появиться, то всі дівчата коло нього. І танцювати, і жартувати не взяв його біс. Та й красивий же, бач, як вихиляється, за тин держачись. Спина так і гнеться, неначе молодий ясенок, а з виду як намальований. Очі йому як зірочки, а патли так і мотаються. Бач, по-купечеському. Мабуть, ти його любиш, так тим і хвалиш? Ледве промовила Маруся, ховаючи очі у рукав, а сама як на вогні горіла від Олениних розказів. Потурай, що люблю. Пожалуй би любила, так він на таких і не подивиться. Кажуть, що його хазяїн та хоче його у прийми узяти, а дочка красива та й красива і дуже багата. Він і сам ма копійчину, адже ти бачила, що й за шапку та викинув аж гривенника. От так і усюди він робить. Вже як би не було. Тут підбіг Денис та й потяг Олену до танцю за рукав. Вже вона його і лаяла, і кулаччям у спину товкмачила, так нічого й не зробила. Потяг та й потяг. А їй пильно хотілося з Марусею посидіти та про парубків наговоритися. Зосталася Маруся сама. Узяли її думки та гадки. А як згадала, що Олена казала, що його хазяїн та бере його у прийми, і що віддає дочку і красиву, і багату, та й зажурилась. Схилила головоньку на білу ручку, а слізоньки з очиць так і капотять. От обтерла їх хусточкою, закрилася рученькою та й дума. Ох, лихо мені тяжке, лучше б я його не бачила. Як то мені його забувати? Тим-то городянські дівчата, у них і парубки свої не такі, як у нас, що ні на що й не надивитись. Піду швидше додому, а сама ні з місця. Стану поратись робити, то, може, й забуду. Так то й забуду. Ох, доленька моя лихая. Тепер сих горішків ніде не подіваю, так би при собі й носила, більш ні на що, тільки на пам'ять. Хоч би на сміх вони мені сказали. Та се я, думавши, потрясла у жмені горішки та й голосно й промовила. Чи він мене любить? Чіт чи лишка? Чіт, і любить тебе від щирого серця, обізвався Василь, що вже давно стояв біля неї і дивився на її смуту, та не знав, як зайняти. Ох, мені лишенько, скрикнула Маруся і стрепенулась, як тая рибонька, ускочивши в ятір. Хто такий? Про кого ви говорите? Питай, сама не зна, для чого й об чим. Той тебе любить, про кого ти думала? Казав Василь, задихаючись від несмілості і зляку, як почув, що вона ма когось на думці. Та я ні про кого не думала, я так, сказала бідна дівка, та й злякалася гріха, що зроду вперше збрехала. А опісля й каже, хто б то мене й полюбив? Марусю, Марусю, каже Василь, тяжко від серця здохнувши, та й вп'ять на силу дух перевів і каже, я знаю такого. Марусю, Марусю, а ходи-ки сюди, так кликнула її та ж Олена. Маруся ні жива, ні мертва. Злякалась того, що Василь став з нею говорити, та ще так голосно. А тут ще й то, що Олена бачить, що вона з чужим парубком розговорює, а опісля й сміятиметься їй. А що найбільш те їй було страшно й жалко, і ніби досадно, що Василь каже про когось другого, що її любить. А їй би хотілося, щоб він їй сказав, що він сам її любить. От як злякалась, скочила з місця та й не може й ступить.
А Олена знає її кличе: «Та йди сюди, ось де я». А Василь теж став як укопаний і не зна більш, що й казати. На думці б той багато дечого є, так язик не слуха, не пошевельнеш його. А тут ще на біду підслухав, що Маруся об комусь вже думає, що йому нічого тут убиватися. А тут ще Олена збила його з толку. От і стоять вони обоє сердешні, і не знають, на яку ступити, і чи йти їм куди, чи що робити. Вже сама Олена прийшла до Марусі і питається, чи вона тутечки довго буде. «Ні», – каже Маруся, – «вже мені пора додому. Нічого більш тут дожидатись». Та сеє кажучи, так важко здохнула, що крий мати Божа. «І я оце йду додому», – каже їй Олена. «Мати прислала за мною. Чи знаєш що? Ходім завтра укупі на місто. Мати казала дещо купувати, так ходім зо мною. Ти таки усе лучше знаєш». «Добре, ходім. Моя матуся щось не здужа, так що нам треба, я й куплю. Заходь тільки за мною», – сказала їй Маруся. Зайду, жди мене до сход сонця. Ходім же тепер укупі додому, та в перекупки купим кисличок». От подруженьки, побравшись за руки, і пішли собі. Зоставсь Василь і стоїть сам не свій. По його думці, він, бачиться, закинув Марусі на догад, що це він її любить, і дума, коли б вона не мала кого на приметі, та щоб його хоч трохи любила, то більш би йому нічого й не треба. Не хотів би ні грошів, ні панства. Так бо почервоніла, як я її став закидати, що її полюбив, і очиці впустила у землю, а рученятами все хусточку крутила, вже вірно з серця. А як пішла за Оленою, то не тільки йому і словця не сказала, та й не глянула на нього. Сумувавши, пішов він назирцем за Марусею і бачив, що вона аж поки ввійшла у другу вулицю, аж тричі оглядалась. А чого? Хто її зна? Дівчачу натуру трудно розгадати, бо вони часто буцімто й не люблять, хто їх займає, і буцімто й сердяться, а там собі нишком так його люблять, що й сказати не можна. Та такий тії правди нігде діти, що інша дівочка, ще молоденька, що зроду вперше побачить такого парубка, що їй прийде по серцю, то й сама себе не розгада, що з нею діється. На думці так би на нього усе й дивилась би, і говорила б усе з ним з одним, і сіла б біля нього, та чогось то усе стидно. Хоч ні душі нема близько, а їй здається, буцімто усі люди так на неї і дивляться. Або хоч і не дивляться, так по очам пізнають, що вона з парубком говорила. От тим-то така й жахається, і втікає, ні слова не сказавши парубкові, що залицяється до неї. Як же відбіжить від нього, то й сама жалкує, та ба, вже не можна діло поправити. Добре ж, коли парубок не розсердиться, та ще удруге стане ляси підпускати, та ще не зовсім біда. А як же подума, лихо її матері, яка пишна, цур їй, та й відвернеться б до другої, так тоді вже зовсім лихо. І сумує сердешна, і нишком поплаче, та притьмом нічого робить. І вже ж самі його не занімати, щоб не сказав, сама, каже, на шию вішай. Смутна прийшла додому наша Маруся, та тільки не об тім. Вона думала, що Василь її не любить, а коли б любив, то зараз прямо сказав би, а то про когось другого казав, а об собі ні півслова. Та й Олена ж казала, що хазяїн бере його у прийми, та все певно, що він любить хазяйську дочку. Та як її не любить? Вона собі городянка, міщанка, та кажуть, хороша та й хороша. А я думаю, як убереться, так намиста ще більш, чим у мене, а скриня з добром мала, та ще, думаю, й не одна, там, може, такі великі та розмальовані, та на колесах, а подушок, так, може, під саму стелю. Так куди вже йому до мене? Він на таких і не подивиться. Ось так думала Маруся, прийшовши додому і сівши у хаті на лаву.
Дивилася стара Настя, мати її лежачи на полу та й стогнучи від недуги, що дочка її сидить смутна і невесела, і нічого про весілля не розказує, і за діло не приймається. Дивилася довго, а далі стала питати: «Чого ти, доню, така невесела, мов у воду опущена? Чи не занедужила, нехай Бог боронить? Гляди лиш, як ще й ти звалишся, що батько з нами буде робити? Кажи, бо що в тебе болить?» «Нічого, мамо», – каже Маруся. «Чи не порвала намиста, жартуючи на весіллі?» – пита Настя. «Ні, мамо». «Чи не зобидив тебе хто? То батькові скажи, він зараз уступиться». «Ні, мамо». «Та коли ж нема нічого, так чого так сидіти? Ішла б по воду, пора наставляти вечеряти». «Зараз, мамо», – сказала Маруся, а сама ні з місця. Дожидала мати, дожидала, далі вп'ять за неї, і уговорювала її, а далі й сварилась на неї, та вже на силу та на превелику силу розколихала її, що вона роздяглась і, не поховавши гаразд ні скіндячок, ні намиста і ніякої одежі, узяла кошик, щоб то був у огороді зілля нарвати, та й замість огорода пішла до криниці по воду, неначе з відрами. Іде і байдуже. Та вже як прийшла до криниці і як стали над нею люди там сміятись, так вона тоді схаменулась і мерщій додому. Що ж? І додому, вернувшись, не лучша була. Затопила у печі і приставляла горшки порожні. Замість пшона, щоб замняти борщ, вона сіль тре у макотеті та підлива борщу. І що ні озьме, до чого не кинеться, усе не так. Усе не до шмиги, так що й старий Наум, вернувшись додому і дивлячись на таке її порення, аж сам дивувався. Сяк так віддавши вечерю, Маруся пішла до коров, а Настя стала журитися і каже Наумові: «Ох, мені лишенько тяжке, що ж оце з Марусею діється? Каже, зовсім здорова, а за що не прийметься, що не почне робити, усе не до ладу, усе не так, як треба. Та чогось собі чи журиться, чи що. Нехай Бог боронить, чи не з очей їй сталося». «У вас, у жінок, усе з очей», – заворчав Наум. «Чи дитина змерзла на холоді, чи дитині душно в хаті, ви кажете, з очей. Голодна їсти просить, з очей. Наївшись не хоче, і то з очей. Чи засміялась, чи зажурилась, чи сіла, чи встала, усе з очей. Усе про все у вас очі. А що очі можуть зробити? Нічого. Дивляться собі на світ Божий, та й годі. Рукою чоловікові біду зробиш, а язиком ще й гіршу. А очі нічому не привинні. А чому ж баби, котрі знають та й злизують і шепчуть, га? Якби воно нічого, то нічого б і не робили, а то на те шепчуть і злизують, щоб таких дурників дурити, як ти і прочії. Потурай тільки їм. Вони, пожалуй, раді, що тобі за все про все шептати, аби б грошики лупити. А хто що може чоловікові зробити, опріч Бога милосердного? Він нашле біду, він і помилує. Тільки молись і його одного знай. А з тою бісовщиною, з ворожками та знахорами не водись. Помолись, Насте, хоч лежачи Богу, коли не здужаєш підвестись. І я таки помолюсь, та й гляди, що Маруся наша завтра зовсім здорова буде. Мовчиш, он вона йде». Маруся, зовсім упоравшись і поприбиравши, розпитувала матір, чого треба на місці купити, і узяла у батька скільки треба грошей, послалась на лаві, помолилась Богу і зверх усього ударила 3 поклони, щоб вже більше не думати про Василя. Її так батько вчив. Коли, каже, тобі чого треба або журба тебе возьме, зараз до Бога. Вдар 3 поклони й проси, об чим тобі нужда, і жди, певно, від нього милості. Він наш отець, він зна, що кому і у якої урем'я послать. От з такою думкою лягла Маруся. Так що ж? І сон її не бере. Те й діло, що дума, та не об Василеві, не то вже. Вона його і знати не хоче. Та й нащо їй він?
Він досі вже посватаний, адже і хусточка у нього, що з кишені виймав, то не хлоп'яча, а притьмом дівоча, і вже вірно вона йому подарувала. Та він же невеселий на весіллі був, ото, мабуть, скучав за своєю голубкою. Та ще, щоб я об ньому думала, як би не так. Він собі й сидів, неначе один у лісі, ні на кого й не дивився. Далі здохнула і дума. І мене зайняв тими горіхами, аби б то вже так. Ні, Василю, не нашим дівчатам об тобі думати. У тебе є своя. От уже любить її, думаю. Бачиться, усе об ній так і думав, що в очах так і видко було слізоньки. Тепер вже вони досі в купотці. І вона вже вірно цілує його у ті оченьки, що як блискавка, як загляне, так і сяє, сяє. От вже не цілує вона їх. Того ж то він по ній мав плакати. Чого ж то я оце плачу? О, горечко мені тяжке. Коли б було знала, не ходила б на те весілля. Нащо було розпитувати Олену про нього? Та дарма. Я вже зовсім про нього й не думаю. Та й він же про мене теж. Може, він думав, що теє то, я б то, що каже, я знаю такого, що тебе любить, а йому б то вже не можна, що вже він посватаний. Бог з тобою, нехай тобі Бог помага, і оженися, і любися. Та чого ж це я усе плачу? І того й туга така, що за чим я на те весілля ходила. Ох, тепер засну вже. Завтра, чим світ устану, піду на торг та й розіб'ю свою тугу. Колись з ним зустрічусь на місті, то буцім його й не знаю, і не буду на нього й дивитись. А вже він вірно з нею ходитиме по базару та дещо купуватимуть, бо, мабуть, і весілля швидко буде. То вже він буде рад, як ожениться. А вона? Чогось я заливаюсь слізоньками. Ох, бідонька моя, о, горечко моє, чого таки я на те весілля ходила? Отак то бідна Маруся, не хотівши й споминати про Василя, тільки об нім однім і думала, і хоч би тобі на часиночку очицями звела, плакала та журилась цілісіньку ніч. А й довга ніч у нас на кличальній неділі. Вечірня зоря ще не погасне, а світова вже й заньметься. Блисне віста, вже докотившись до сход сонця. От і тепер, тільки що зірочки сяяли у Бога милосердного на небесах, тільки що розсвітились, та й то не зовсім ясно, а неначе скрізь серпанок. Соловейко стиг біля своєї самочки, щоб виспатись хорошенько, не жахаючись. Вітерець заснув, і гілочки по садках, дрімаючи, ледве-ледве колишуться. Тільки й чути, що через греблю на лотоках водиця цідиться, і мов хто нищечком казку каже, що так і дрімається, а то усюди тихесенько. Аж ось недовго зірочка покотилась, далі друга, третя, і поховались у синьому небі, мов у море канули. А прощаючись з землею, трошки сплакнули. От від їх слізоньок пала роса на землю. Канула її крапелька, зашелестіла у аері, і прокинувся вітерець та й поколихав тихенько гілочки по садкам та по ліскам. От і попрокидались птичі самочки, лупнули очицями, зацмокали носиками. Тут зараз їх самчики, що біля них дрімали, попробуркувались із радощів, що настає вп'ять Божий день, і вони будуть своїми самочками літати, гратись, любитись, і що, може, яка й яєчко знесе. З таких то радощів заспівали своїх пісеньок, що рано і вечір хвалять Господа Небесного, Отця милосердного як чоловікові, так усякому звірю, птиці, та й самій манюсінькій комашиці, що й оком не вздриш. А не хто вже виспівують, як соловейко,
защебетав, залящав, зачиркав, засвистав, затріщав, то стихне, ніби пошепче своїй самотці, як її любить, а вона йому, мабуть, скаже, що й вона його любить, і похваляє його пісеньки, та й з радощів і гукне на увесь садок. А як проміж того ще й носичками поцілуються, тут він вже й не стямиться, зажмуриться, защебече, затерчить, що аж неначе охрипне, та знову ще дужче лясне. Задрібоче, що аж дух йому запирається. Та усе ж то так гарно, що розказати не можна, а на душі. От на березах і листя зашупотіли проміж себе, що й вони, по ласті Божій, будуть красуватись на ясному сонечку. Схаменулась травонька, як скропила її небесна росочка. Піднялись стебелинки, розпукались цвіточки і, порозівавши ріточки свої, надихали на усю долину таким запахом, що, почувши його, забудеш про усе, і тільки здихнувши, подумаєш: Боже милосердний, Отець наш Небесний, і усе, що тільки є на землі, у воді, під небесами, усе тільки ти по єдиному милосердію своєму для чоловіка створив єси. А він, сеє мізерне создання, ся билина, ся пиль і порошина, чи він же тебе благодарить? І як? О Боже праведний, буди й усегда милостив нам грішним. Більш цього не вміємо, що й сказати. От і ріднесенький туманець пав на річеньку, мов парубок приголубись до дівчиноньки, і вкупі з нею побігли ховатись між крутими берегами. А далі й хмарочки стали розходитись, порідшали і стали звертатись купками, мов клубочки, розступати, щоб дати дорогу для якогось пишного, важного гостя, ніби царя якого, діючого добро усьому миру, і покотились геть-геть за крутії гори, щоб тільки відтіля дивитися на те, що тут буде. Ось і зачервоніло на тій дорозі, де йому треба йти, і розіслалось, мов сукно, як кармазин красне. Далі, неначе срібні цвітки, по ньому хто посипав. А тут і увесь путь став, мов золотим піском, по червоному полю посипаний. Зазолотились і верхів'я дерева по лісам. І ось золотий по них пісок сиплеться по дереву нижче, усе нижче, нижче. Усе стихло, чогось жде. Стало винирять з-за землі. Що? І світ, і огонь, і краса. І вже на крайок його не можна зирнути оком. Що ж буде, як уся явиться миру? І золоті промені від нього обсипали усю землю, і самі небеса стали ніби краще. Усе мовчить, жажда, щоб швидше явилася у повноті краса миру. І деть викотилось зовсім, озирнуло землю і неначе повелівало: хваліте Господа, що создав і мене, і вас, і кожний день носила мене давать усьому миру, світ і усякому диханню жизнь. Тут знова пташечки, неначе по чиєму наученню, защебетали, усе мов знова ожило, чоловік знову прийнявсь за діло своє, і що то увесь мир і зрадувався. Ось вийшов і Василь із садка. Він добре чув, що Маруся з Оленою змовились укупі йти на місто. Так він і не пішов вже додому в город, а у тім же селі від города верстов 4 скитався усю ніч, і як стало світати, то він вже й беріг їх. Визиравши із садочка, побачив, що 2 дівчини геть-геть відстали від прочого народу, тихенько йдуть собі і розговорюють. Він зараз відгадав, що хто то йде, бо серце у нього тьохнуло й подало звістку.
Ото він і пішов буцімто у город, тихою ступою, похиливши голову, мов задумався. У самого аж жишки трусяться, і дух йому захватує від радощів, що ще побачить Марусю і поговорить з нею. От ідуть дівчата. Олена, як та сорока, скрегоче, що на ум збреде, а Маруся буцімто і слуха та усе про своє гада. Аж зирк і пізнала свого Василя. Руки й ноги затрусилися, у животі похолонуло, і дух зайнявся, і сама ні з місця. «Та йди бо швидше!» – крикнула на неї Олена. «Чого ти зупиняєшся?» І так опізнились. «Та хто його зна, чи спіткнулась, чи що?» – каже Маруся, а сама ж ні з місця, хоч так би й летіла до Василя, як та голубка до голуба. Бо вже й забула, що, мабуть, він не її любить, що він вже посватаний на хазяйській дочці. Усе забула, а тільки того й бажа, щоб бути у купці з своїм Василечком. От як почув Василь, що дівчата вже за ним гомонять, озирнувся до них, зняв шапочку, поклонився і каже: «Добрий день, дівчата, Боже вам помагай!» «Спасибі, нехай і вам Бог помага», – казали йому у один голос дівчата. От їм і каже Василь: «Чи не бігла проти вас яка собака?» «Цур їй, пек від нас», – каже Олена. «Ми її не бачили. Хіба де біга?» «Ось тутечки тільки перед вами кидалась на людей», – казав Василь. «То проженуть її, а вона від тіля забіжить, та й не знаєш, від кіля її стерегтись. Та така сердита, на усіх так і кидається. Так я оце виломив собі коляку та йду й озираюсь. Ох, лишенько, я її боюсь. Вернімось, Марусю», – каже Олена. «Не бійтесь, дівчатка. Адже ви у город, і я у город. То я з вами буду йти, а коли набіжить, то я вас обороню». «От за це спасибі. Тепер нам, Марусю, не страшно», – сказала Олена, а сама радісінька була, що з парубком буде йти усю дорогу. Отак і пішли собі. Зовсім же то наш Василь збрехав, що будто там бігла яка б то собака. Це він знарошне їх налякав, щоб вони припросили його проводити їх і щоб не церемонилися з ним йти. Ось як ідуть, і Василь їх попереджа, звісно, вже молодецька походка проти дівчачої, та й піджида їх. От Маруся збиралася, як би то з ним заговорити, а далі й каже: «Бачите, як ми тихенько йдемо, і ви нас піджидаєте. Може, ми вам боронимо?» «А чим?» – каже Василь. А Маруся каже: «Тим, що, може, вам пильно треба у городі бути, може, вас хазяїн жде». Себто надогать буряків, щоб випитати його, чи не скаже чого про хазяйську дочку. «І вже мені тепер город, забув про його я й думати», – сказав Василь, а далі, тяжко здохнувши, й каже: «Одно у мене на думці, коли б то Бог поміг. Тільки за тим і піду до хазяїна, щоб...» «А чому ви вчора на весіллі не танцювали?» – перебила йому Олена та й почала з ним пащикувати. Він їй слово нехотя чи скаже, чи не скаже, а вона йому 10. Так і стриже та вигадує, та докладає та придирається, що вже Василь ніяким побитом і не відчепиться від неї. А сердешна ж то Маруся зачепила було Василя, тепер і сама не рада. Вже ж тепер він, не таючись, сказав, що у нього щось є на думці і що за тим тільки йде до хазяїна. Це вже певно, щоб домовитися об сватанні на його дочці. От у таких думках та гадках іде, не йде, і ноги не служать, і сердиться на себе, з чого вона на торг пішла, сердиться на Василя, чого він їм назустріч попався, і вже, мов засватаний, а з чужими дівчатами ходитиме по базару. Сердиться і на Олену, чого вона така весела, чого так засватаним парубком пащикує. Сердиться на усіх і на все, а сама не зна на кого і за що. От прийшли у город, походили по базару. Олена зараз скупила усе, що треба їй було, а Маруся тільки ходить за нею та світом нудить і все нападається на Олену, що притьмом пора додому.
А Василь усе з ними ходить та, як той міхоноша в колядці, носить Марусин кошик та склада, що Олена купує. Далі осмілився якось то спитати Марусю, бо, побачивши, що вона всю дорогу мовчала, думав, певно, що вона на нього сердиться, та й пита: «А ти, Марусю, чом нічого не купуєш?» «Та мені не багацько дечого й купувати», – каже Маруся, та й відвернулась від нього, щоб не дивитись на чужого жениха. «Тільки й треба купити матері кресало на люльку, а батькові ниток красних на мережки до хусток та яловичини на Петрівку». Отак наварнякала наша Маруся, що трохи й сам Василь їй у вічі не насміявся. Ще то добре, що не чула сього Олена, торгуючи у перекупки шпильки. Василь тільки собі тихесенько усміхнувся, бо догадав, що щось не так воно є, та й узяв, що треба було Марусі купити. Покупивши і поскладавши у кошик усе докупи, каже: «Вже як хочете, дівчатка, а я вас опроводжу аж додому, щоб оборонити вас від собаки. Та й мені там у вашім селі є до чоловіка діло». Опять-таки Василь збрехав. Не було йому ніякого діла ні до якого чоловіка, а хотілось йому, та побачимо, що буде дальше. От і пішли вони собі вп'ять у купці з города. Тільки що вийшли з вулиць на степок, як Олена як крикне: «Ох, я дурна та божевільна, забула зайти до шевця по батькові чоботи. Що мені на світі робити?» Потолкувавшись, порадили, щоб Олена сама вернулась у город за чоботами, за тим, що недалеко і у вулицях не страшно, а Василь, щоб зостався біля Марусі, і щоб тут же дожидали Олени, а вона мусила швиденько вернутись. От як зосталися удвох Василь з Марусею, та й посідали собі на горбику. Зараз Василь їй каже: «Марусю, хоч ти розсердишся на мене, хоч проженеш від себе, хоч не звелиш ніколи на очі попадатись, а я таки тобі тепер договорю, що учора хотів сказати». «Що там таке?» – спиталась Маруся, а сама злякалась так, що не можна й розказати, а сама не зна чого. «Марусю, чи ж я один був такий на світі, щоб, побачивши тебе, не полюбив щиро? Люблю тебе, Марусенько, усім серцем моїм. Люблю тебе більш усього на світі. Не серця на мене, не відворочуйся, не затуляй очиць твоїх біленькою рученькою. Дай її мені сюди, нехай пригорну її до свого серденька. Так тоді хоч і вмру, коли тобі невгодним щира я моя любов. Що ж ти мовчиш? Чого ж не глянеш на мене? Промов до мене хоч півсловечка. Скажи, що ти не сердишся за мою любов. Рознавай мене, розпитуй про мене, може, таки про мене щонебудь і добре почуєш». Тільки що став так Василь говорити, то Маруся й не стямилась, серденько в неї так і б'ється, а сама, як у лихоманці, так і труситься, боїться й сама не зна чого. Коли б земля розступилася, так би й вона кинулась туди, та й Василя потягнула б за собою. Коли б їй крила, полетіла б на край світу. Та не сама, а усе б таки з Василем. Що ж їй робити? Земля не розступається, крил у неї нема, ноги неначе й не її. Одну руку вхватив Василь та й держить біля свого серця, а вона так же колотиться, як і в неї. Очицями зовсім світу не бачить, а ще таки другою рукою закрила їх та й питається Василя так тихесенько, щоб сама гаразд не чула: «Адже ж ти просватаний?» «Ні, Марусю, ні на кому я не сватаний, і ні об ній дівчині об цієї пори й не думав. Побачивши тебе учора, світ мені повернувся. Без тебе не хочу жити. Та бачу й сам, що не можна мені без тебе й дихати. Та й де я найду краще тебе? А хазяйська дочка? Адже він тебе бере у прийми», – сказала Маруся вже трошки сміліш, бо на серці їй не так вже важко стало. «Не тільки хазяйська дочка, та хоч би королівна, хоч княгиня, та хоч би і сама Охвицерівна, не подивлюсь ні на кого, усіх презрю для тебе.
Одна моя втіха, одне моє щастя, коли ти мене будеш хоч трошечки любити. Розпитай про мене, цілий год ждатиму, тільки, годі, так довго бо. Скільки хоч, що хоч роби зо мною, тільки не проганяй мене від себе, не серця. Та я й не серджусь. Чого ж ти закриваєшся? Чого відвертаєшся від мене? Може, любиш кого другого? Скажи, не соромся, нехай я все сам почую від тебе та й піду світ за очима. Ні, бо я другого не люблю. Так зглянь же на мене, не закривайся. Але, щоб і не закриватись, мені бо стидно. Чого ж тобі стидно, скажи, тут нема нічого, що я скажу. А тож і не стидно сказати, що я тебе люблю? Ні за що у світі не скажу, та сеє сказавши, як заплаче гірко, й стала його прохати. Василечку, голубчику, соколику мій, не випитуй же в мене, чи я люблю тебе. Я сього тобі зроду не скажу, щоб ти не посміявся надо мною. Я й сама не знаю, що зо мною сталося. Я ще нікого не любила, нікого не хотіла любити, цуралася парубків. А як побачила тебе, світ мені не змилився. Усім я нудила, усюди я скучала. А як сказала, що ти просватаний, так я й сама не знала, що й робити. Марусенько, моя лебідочко, зірочко моя, рибочку, перепілочку, приговорював Василь, обнімаючи свою Марусю. Я ж землі під собою не чую, я мов у раю. Чи не сплю лишень я? Так все правда, що ти любиш мене, Марусенько. Скажи мені, правда? Не скажу, Василечку, їй-бо не скажу. Чом же не хочеш завірити об моїм щасті? Стидно бо. Марусю, отже поцілую, коли не скажеш. Та хоч 10 раз цілуй, аби не я тебе, а усе таки не скажу. Отак же, отак же, приговорював Василь, цілуючи її раз по 5, не віддихаючи, та в 5 знову за те ж, та аж вже не зміг і слова промовити. А Маруся лежить у нього на руках і сама себе не тямить, чи вона у раю, чи вона де. Так їй хороше було. Хоче щось сказати, і слова не промовить. Хоче від нього вирватися, так неначе прикована до Василевої шиї. Хоче заплющитись, так очі проти її волі, так і зазирають у Василеві очі, що як угілля на вогні палають. Хоче від нього відвернутись, але й сама не знає, як горнеться до нього. А він тільки розглядає її, неначе їсть її очима. Забув увесь світ. Хоч би йому тут з пушок палити, хоч би його хто не кликав, нічим би не вважив, тільки що розгляда свою Марусеньку, держачи її на своїх руках. Далі схаменулась вона, здохнула тяжко і крізь сльози сказала: «Василечку, що це зо мною сталося? Нічого не тямлю, не знаю сама себе, тільки у мене й на думці, що ти мене любиш, що ти мій, та більш мені нічого й не треба. Боюсь тільки, чи нема мені за те гріха». «За що, моя Марусенько?» – сказав Василь, пригорнувши її до свого серденька, і поцілував щиро. «Ох, не цілуй мене, мій сизий голубоньку, мені усе здається, що гріх нам за се. Боюсь прогнівити Бога. Та я ж тобі, моя Марусенько, тим же Богом божуся, що нема усьому ніякого гріха. Він повелів бути мужу і жоні, заповідав, щоб вони любили один одного і щоб до смерті не розлучалися. Тепер ми любимося. Дасть Бог сповним святий закон, тоді не розлучимося на вік наш, а до того часу, як зійдемося, нам можна без гріха і любитися, і голубитися. А не дай же Боже, як, – сказала Маруся та й притулилася до Василевого плеча, і не доказала, і боїться зглянути на нього. «Не доведи до того, Боже!» – аж скрикнув Василь, і аж злякався, подумавши, про що Маруся йому тільки нагадувати стала. «Буду, – каже, – тебе, мою зозуленько, як ока берегти. Ніяка скверная, бісовська думка і на серці не буде. Не бійсь мене, я знаю Бога Небесного».
Він покара за злеє діло усе рівно, що за душегубство. Не бійся, кажу, мене. І коли вже й так прийшлось, щоб ти стала забувати і Бога, і стид людський, то я тебе обережу, як братик сестрицю. Братику мій милесенький, скрикнула Маруся і обняла його рученятами. Довго дивилася йому у вічі, як тая ясочка, а далі й каже: «Тепер я сама тебе поцілую аж тричі, бо знаю, що й в тебе на думці немає ніякого худа». Та й припала йому на плече, зазираючи йому у вічі, та так пильно, ніби той баранчик, що його хотять різати, а він жалібно дивиться, так і вона зирнула на Василя, а сльозинка, неначе тая росочка на цвіточку, так у неї в очицях засяла. Та так жалібно, як тая сопілочка заграла, так вона його спитала: «Як же ти мене після сього покинеш?» «Не говори мені сього, Маню, і не думай об сім, моя кришечко. Гріх божитись, а я от смертельною клятвою побожуся, коли мені не віриш. Вірю, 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 мій соколику, мій лебедику, і що б ти мені не сказав, усьому вірити». Багато розказувати, що там Василь з Марусею розмовляли, забули про увесь світ, і де вони є, і що кругом них. І якби не гукнула ще здалека до них Олена, то б, підкравшись тихенько, бачила б усе, як вони поговорять та й знову цілуються. Як же почули Олену, так зараз і розрізнилися, неначе й не вони. Василь став, буцім мала дитина, пісочком пересипатись, а Маруся тут же знайшла черепочки та й давай у креймах іграти, а самі і не ззирнуться між собою. От пішли усі вкупі додому. Олена подумала, що це сталося з нашою Марусею? Ніколи не була вона така весела й говорлива, та ще з парубком, що було їх жахається, як не знать чого, а тепер сама заговорює, жартує, вигадує і, знай, сміється з Василем, а мене буцім і нема з нею. Уранці, як ішли, так пари з уст не пустила, а тепер не замовчить ні на часинку. Уранці на силу йшла і на мене нападала, з чого я спішу, а тут поперед усіх біжить, землі під собою не чує, та зна кида на Василя то пісочком, то скіпочками, а він її ловить, а впіймавши, аж руки крутить. Це щось недаром. Тривай лишень ти, смирна, що нас було за іграшки з парубками кориш, я тобі віддячу. Стали доходити до села, от Василій каже: «Тепер же прощайте, дівчатка. Мені так весело було з вами, спасибі вам і дуже спасибі за все, за все, за все. Не знаю, коли то я з вами побачусь». А у Марусі аж слізоньки покотились, обтерла швидше хусточкою, щоб Олена не бачила, та й стала буцім то пісеньку мугикати, і неначе підтанцює під неї, а сама пильно дивиться у вічі Василю. «Нате ж усе, – каже Василь, – ваше добро, вибирайте з кошика, може, чи не загубив я чого, а я вже піду своєю дорогою». От дівчата стали вибирати. Олена вже забрала і поклала за пазуху, а Маруся, переглядівши, поскладала у кошик і пішли собі. Тільки що відійшов від них Василь чимало, аж Маруся буцімто схаменулась і згадала і каже: «От так же! Усе позабирала, а синій камінець, що батько звелів купити, я й не взяла у Василя. Побіжу, дожену його». Доганя, а сама знай кричить, щоб він підождав. Вже щоб то Василь та не почув би Марусиного голосу, не знаю. Стоїть, як на шпичках, і дожида, щоб Маруся підбігла до нього, і що то вона йому скаже. Ось вона, догнавши його, сказала: «Я знарошне, буцімто забула у тебе синій камінець, щоб тобі нишком сказати. Приходь сьогодні на озера, що в нашому бору, я там буду, то ще поговоримо». «Пусти ж, не заньмай мене, щоб Олена не догадалась. Ки сюди камінець і прощай, мій соколику милий. Приходь же», сказавши, та скільки є духу, до Олени.
Олена суше підглядала та й дума собі. Добре ж до якого часу. Не буде мене тепер зупиняти. Прийшла Маруся додому. Батечку, весела, моторна, і говорить, і розказує, і порається за трьох, так що мати, дивлячись на неї, аж повеселішала, і їй полегшало. Хотіла було сваритись на дочку, за чим так довго проходила, та так, як узяла около неї леститись і приговорювати, і розважати її, а сама піч топити, зілля кришити, горшки наставляти, так, що горить у неї діло. Не вспіла мати оглянутись, вже у Марусі й готов обід. Сіла, ручки зложила і, знай, матері розказує, як то їй добре було йти на базар холодком, що бачила на місці, як торгувалась, як купувала, і кого бачила, і з ким говорила, і яка проява лучалась, усе до посліднього, раз по раз розказувала. Тільки про Василя ні чичирк. Вона б то й хотіла матері розказати, та не знала, з якого кінця узятись, та й подумала. Нехай же спитаюсь у Василя, він мене навчить, як про це розказати. Прийшов і старий Наум. Обіда і дума. Зроду Маруся такого мудрого борщу не варила, як сьогодні. І м'ясо добре спечене, і все-таки гаразд, а лучше всього, що сама така веселенька, і усе вигадує, і жартує. Далі й каже Насті: «Бач, я ж казав, що не треба ні злизувати, ні шептати, само минеться». Після обід, чи прибирала Маруся, чи не прибирала, мерщій вхопила глечичок та й каже: «Піду ж я, мамо, назбираю вам суниць. Там таких багацько на базарі було, і наші дівчата горщичками так і носять. І вам назбираю, і, може, дещо й продам». Ще мати їй нічого на сей не сказала, а вона вже й за воротами, і прямо поспіша у бір на озера. Хоч і бачить по дорозі суниці, та не збира, а дума: Василь мене вже, мабуть, жде, піду швидше до нього, а як посиджу з ним та вертатимусь додому, тоді й ягідок назбираю. Недовго шукала вона свого Василя. Тут зараз і є. Як же зійшлись, так дарма, що тільки, може, часів 3 не бачились, а так, неначе 10 годов різно були. Обнімаються, цілує один одного, розговорюють, розказують. То, побравшися за рученьки, ходять, то вп'ять посідають, то вп'ять затеж. І не щулись, як вже стало вечеріти. І то ж бо правда, що коли будеш у купці з тим, кого любиш, то день так швидко пробіжить, як часиночка. От Маруся перша крикнула: «Ох, мені лишенько, чи бать, де вже сонце?» «Так що ж?» – питає Василь. «А те, – каже Маруся, – як я додому піду?» «Не бійсь нічого, я тебе опроводжу». Та не те, щоб я боялась, а те, що ягідок не збирала. А я за ними й просилась у матері. Що мені тут на світі робити? Розкажу матері, що заговорилась з тобою, та й забула. Ні, Марусенько, потривай ще матері об мені говорити. А чому ж? Ще моє серденько не урем'я, треба підождати. А як це можна? Матері і батькові треба усе зараз розказувати і ніколи перед ними не брехати. Що ж я тепер скажу, що я не набрала соничок? Що хоч, маню, та й кажи, тільки не говори про мене. Я сам, як прийде пора, я сам скажу. Так гріх же брехати і перед ким-небудь, а не тільки. Це не буде брехня, і їм треба усе розказати. Тільки як скажеш тепер, а вони, мене не знавши, подумають, що я який-небудь ледащо, що тільки зводжу тебе з ума, тебе будуть лаяти, мене стануть цуратись і будуть нас розлучати. Потерп, моя рибочко, хоч через Петрівку. Я так наведу, що вони про мене будуть знати і чути що-небудь непогане. Тоді пришлю людей, тоді їм усе й розкажеш. То брехня і гріх як зовсім потаїти, а то ми тільки прежде якого часу їм нічого не скажемо. Чи так, моя паняночко? Спитав та й поцілував її щиро від серця. Може, воно і так, довго думавши, Маруся сказала. Я вже нічого не знаю, а усе робитиму, що мені скажеш. Тільки вже, Василочку, мій козаченьку, як собі хочеш,
а я вже більш до тебе не вийду ні сюди, ні на вулицю, ні на базар, нікуди. А це ж чому так? Спитав Василь, злякавшись. Як собі хоч, а тільки по моїй думці, це вже гріх, коли чого не можна матері сказати, та те їй робити нишком від неї. Хоч розсердись зовсім, не тільки так насупся, як тепер, тільки вже я наприйду. І не дожидай мене, і не шукай мене. Інше діло, якби я посватана була, тоді би нічого. А хто-небудь побачить, так про мене ще й слава піде. Не хочу, не хочу, не дай Бог. Хай Бог боронить, мені тепер і Олени страшно. Вона щось дивилась на нас пильненько, як звернулася з города, і все щось собі під ніс бормотала. Зараз же, прийшовши, піду до неї і все їй розкажу, і попрошу, щоб до часу нікому не говорила. Прощай же, мій соколику, мій Василечку, не серця ж бо на мене, адже ти кажеш, що скоро пришлеш старостів. От мене надовго Скільки не просив, як то не молив її Василь, щоб таки виходила сюди хоч через день або через два, так ні за що на світі не захотіла і з тим пішла додому, не звелівши йому йти за собою. Він пішов, понуривши голову, горою додому, а вона бором та й задумала, щоб не так-то перед матір'ю в брехухах зостатись, пішла проти череди, знавши, що й Олена кожного вечора теж виходить. От і хотіла їй усе про Василя розказати і просити, щоб мовчала. Олена не вийшла проти череди, і дівчата сказали, що сьогодні ранком, поки вона була на місці, приїхали старости й жених аж з хуторів. Та не подивились ні на закон, ні на що, бо чоловік кріпко хороший, і рушники ранком подавали, далі звінчали і, узявши її з батьком і матір'ю, поїхали і там на хуторах аж верстов за 20 і весілля будуть справляти. Агу! Нашій Марусі трошки легше стало, що не буде свідителя, як вона подружила з Василем. Прийшовши додому, тяжко їй було відбрехуватись перед матір'ю, що не принесла ягідок, бо зроду не брехала ні в чим, не знала, як і викрутитись і що й сказати. Сяк так то чередою, то Оленою затерла, зам'яла діло і кінці в воду. Поки поралась та прибирала і була з матір'ю, так їй весело було, а тим більш, що матері стало легше і вже піднялась з постелі. Батько теж веселий і ласковий був до неї. От вона не тільки не журилась, та ще й сама собі дякувала, що так з Василем зробила. І ходячи, і пораючись, усе думала, коли б швидше можна було їм розказати про Василя, то якби гріх з душі. Як же лягла на постіль, так і не думала, щоб спати. Зараз прийшов їй на думку Василь, як то він, мабуть, журиться, що не скоро з нею побачиться. Та як їй бути? Як не бачившись з Василем неділю, або, може, нехай Бог боронить і дві, як і жити на світі? І ще таки учора, дума собі, ще я не так його любила, як сьогодні, після того часу, як він сказав, що мене любить, та ще як поцілував. Та, здумавши се, як засоромилась, і поночі чує, що вид у неї, як жар горить. Що ж оце я наробила, дума собі? Чи все ж я, що і слухати не хотіла б об хлопцях, скрізь землю пішла б від стида і сорому? А що, як Василь надо мною сміється? Тут їй ще душніш стало. А далі як роздумала, що Василь зовсім не такий, щоб йому сміятись, і що він божився, що її кріпко любить, то й втихомирилась, і тільки того соромилась, що цілувалася з ним у бору, довго з ним сиділа. Та все ж вже, так дума, і вперше, і востаннє. Все на мене любов напала, а матуся казала, що любов як сон. Ні заїси, ні заспиш, і що робиш, не знаєш, мов ві сні. Борони, Мати Божа, щоб я гіршого чого не зробила. Так як не буду з ним бачитись, то й жартувати ні з ким буде. Добре ж я зробила і сама собі дякую, що не звеліла йому до себе ходити.
Так собі порадившись, устала, бо вже й розсвіло, і зараз прийнялась поратись. Що ж, тут корову доїть, а сама озирається, чи не йде Василь. По воду пішла, оглядається на Василя. У хаті сало товче, а на двері погляда, чи не Василь їх відчиня. За стіл сіла обідати, а сама у віконце усе зирк та зирк, чи не йде Василь. І жде його, і не жде, і хоче, щоб прийшов, і боїться, щоб не прийшов. Після обід у хаті сидячи дума, коли б не ввійшов, піду на подвір'я. На двір вийде, коли б не йшов вулицею, та щоб мене не побачив, піду лучше у хату. І так, знай, світом нудить удень, а ніччю мало чого й спить, усе їй те на думці, що коли-то вона побачить Василя, і коли-то не буде з ним розлучатись. І Василь не лучший був її. Не тільки роботу, покинув хазяїна й город. Знай, блука круг села, де жила Маруся. Ходить, у бір піде, над озерами, де з нею сидів, сяде. Нема Марусі, не йде Маруся. По селу вулицями ходить, та не зна, де її хата. Не зна, як її батька її зовуть і прозивають. Маруся та й Маруся, більш йому нічого не треба було знати. І він її не питав, за тим, що ніколи було. Усе їй розказував, як її любить, або слухав, як вона розказувала, що як вона його любить. От вже і пущення пройшло, тиждень Петрівки минається. Ходить наш Василь і не зна, що вже йому й робити. Аж ось іде своєю дорогою, бачить чоловік, віз мішки від вітряка, та вісь йому й вломилась. Чоловік той хоче, щоб підв'язати як-небудь, так шкапа не стоїть. І той чоловік мучиться з нею, а другий те, що й воза не підніме, бо вже собі старенький був. От Василь, парень-друзяка, побачивши сеє, підійшов до нього, поздоровкався і каже: «Келешень, дядько, я тобі поможу, а то не з твоєю силою справитись з мішками і шкапою». Чоловік той подякував і попросив помогти. Василь як прийнявся, разом справили віз, і сяк-так на 3 колесах можна було доїхати. Чоловік ще більш дякував Василеві і просив, коли по дорозі, проводити його до двора, щоб часом не порозв'язувалося. Тоді він вп'ять не здужа справити, а вже й вечоріло. Василь пішов за ним помалу і нічого не розпитував, бо йому до всього було байдуже, тільки, знай, об Марусі й думав. От іде та йде за возом, бачить, чоловік у тім селі, де Маруся живе, та й повернув у вулицю. Василь зрадувався. От, дума, тут пробуду, то, може, що-небудь прочую про Марусю, як то вона, моя Галочка, поживає. Аж ось заїжджає чоловік на двір. Василь зирк, біжить його Маруся назустріч до чоловіка і кричить: «Де се ви, тату, були? Ми вже вас...» Та й замовкла, як уздріла свого лебедика, та й з радощів уже не зна, що й робити. Вернулась у хату, та аж труситься й не зна, що й казати. Наум се-то він і був. Позносивши мішки в комору, розпрягши кобилою, поравши все з Василем, війшли у хату, посідали, поговорили. Василь вже не мовчав, то про се, то про те розпитував, про себе розказував, як живе, де служить. Звичайний був проти Насті, а на Марусю, що тут микалась то в кімнату, то в хату, то з хати у сіни, то з сіней вп'ять у хату, і не дивився зовсім, і буцім то й не він. І вона собі дарма, неначе його зроду вперше. Посидівши, Василь і наговорившись, став збиратись додому. Наумі каже: «Приходь, Василю, коли хоч до нас завтра обідати. Неділенька свята, і ще наговоримось». Василь сказав, що прийде, поклонився і пішов з хати. А Наум кликнув: «А де ти, Марусю? Проведи Василя від собаки за ворота». Марусі на руку ковінька, мерщій з хати, і ще Василь не вийшов із сіней, вона вже й біля нього, і щепились рученьками. Вона йому й каже: «Василечку, як би ще тебе не побачила хоч день, то б і вмерла».
Завтра, Масю, і я тобі розкажу, як страждав без тебе. Тепер зділай милость, прислухайся, що старі про мене казатимуть, чи будуть хвалити, чи корити, та й розкажеш мені, щоб я знав, як наше діло начинати. А ось що я зроблю, Василечку. Коли мої старі будуть тебе хвалити, то я пов'яжу на голову червону скиндячку і коси покладу. А коли ж, не дай Боже, що ні, то пов'яжу чорну стрічку без кіс. Ти тільки прийдеш, так на мене й дивись, то й знатимеш. Прощай же, мій лебедику, до завтрього. Увесь вечір Маруся хоч ложки, миски перемивала, мисники змивала, піч мазала, милася, та все так тихенько робила, що її чути не було вовсі. Боялась, бо вона, щоб через свій шелест не пропустити якого слова, що батько і мати казатимуть про Василя. А ті, знай його, хвалять. Настя те й діло розказує, який він звичайний, який собою красивий, а Наум хвалить, який то він розумний, неначе письменний. Я, каже, знаю його весь рід. Рід чесний, дядьки заможненькі, хоч він і сирота, та ба. І отцевський син не буде такий бравий козак, нічого казать. Маруся не пропустила ні жодного словечка і ще з вечора наготовила червону скиндячку, щоб завтра на голову положити і з веселістю, і з радістю лягла спати. Тільки того вже не можна вірно сказати, чи спала вона ту ніч хоч часинку. Уранці вирядилась щонайкраще, поплела коси у самі миленькі дрібушки і вінком на голову поклала, пов'язала, які були лучші скиндячки, а зверх усіх положила червону і квіточками заквітчалась. Чи шатнулась там, чи як, а вже й обідати у неї поспіло. Борщик з живою рибкою, бігала сама з вечора до сусіда рибалки та й випрохала. Каша пшоняна до олії, солона тараня з пшеничними галушечками та вареники з сім'яною макухою. Упоравшись, ще з батьком до церкви сходила. Тільки що вернулись з церкви, Маруся зирк у вікно, аж Василь уже і йде. Зараз вибігла, буцім боронити його від собаки, а більш за тим, щоб подивився, що на ній червона скиндячка. От вибігла та мерщій і кричить: «Не бійсь, не бійсь!» А рукою поводить по лобові, неначе каже: «Не бійсь, ось бач, червона скиндячка». Ну, як там було, пообідали гарненько і наговорились. Після обід Наум ліг до Насті скатись та й заснув, а далі й Настя схилилась та й собі заснула. А молоді, знай собі, голубляться та милуються. Далі, як старі проснулися, та й сиділи то в хаті, то під коморою у холодку, аж поки зовсім ввечері Василь пішов додому. Унадився ж наш Василь до старого Наума, що Божий день. То діло було до коваля, то до бондаря, то так до чоловіка приходив за ділом, та усякий раз і зайде до Наума. Коли застане, то з ним, а коли не застане, то з Настею посидить, поговорить. І так вони вже до нього привикли, що коли який день хоч трохи забариться, то вже вони й скучають. І той і кажуть: «Нема ж нашого Василя, не йде обідати». Бо усякий раз вони його заставляли у себе обідати. А Маруся себе не тямила від радощів. Василь прийде, то вона вже знайде містечко, де з ним во всім тихесенько переговорить і намилується. А коли і без нього, то тільки й чує, що старі його вихваляють. От дождались і Петра, розговіли. На самого полу Петра, так вже перед вечором, вбігла Настя в хату, аж задихалась та й кричить: «Науме, Науме, либонь, старости йдуть». «До кого?» «Та до нас, от вже у дворі. Сідай швидше на лаву, а ти, Марусю, біжи хутко в кімнату та вбирайся». Маруся, як тільки почула про старостів, то що було у руках, усе попускала і не стямиться, що й робити. Тільки дивиться на матір, а очиці як жар, так і горять. А сама була рум'яна, а то почервоніла, як калина. От мати мерщій пхнула її в кімнату і стала її вбирати в нову плахту і усе, що треба по-дівчачі.
Затим ось стукнуло під двер'ю палицею тричі. Наум хутко достав нову свиту, новий пояс, одягається, підперізується, а сам труситься, неначе з переляку, і каже собі нищечком: «Господи милосердний, дай моїй доцятці доброго чоловіка. Не за мої гріхи, а за її добрість пошли їй щастя». От вже стукнули її вдруге, теж тричі палицею. Наум, одягшись зовсім, і змів із скатерті, що на столі, і посунувши хліб, що завсегда лежить на столі, к покутю, а затим Настя засвітила свічечку перед богами, сів на лавку в кінці стола і дожидається. Аж ось стукнули під дверима і втретє, теж тричі. Тоді Наум перехрестився і каже до них: «Коли добрі люди та з добрим словом, то просимо до Господи. Насте, іди ж сідай і ти». От Настя, затим упоравши Марусю, вийшла і, перехрестившись тричі, сіла біля Наума. За Наумовим словом ввійшли в хату двоє старостів. Люди хороші, міщани, у синіх жупанах, аглицької каламайки, поясами попідперезувані, з паличками й у старшого старости хліб святий у руках. За ними ввійшов Василь. Крий, матір Божа, ні живий, ні мертвий, білий, як стіна. Пришедши в хату, старости помолились Богу святому і поклонились хазяїну й хазяйці. Зараз Наум, хоч і знав їх дуже добре, а тільки для закону, пита: «Що ви за люди і відкіля, і за чим вас Бог приніс?» Старший староста й каже: «Прежде усього подозвольте вам поклонитись і добрим словом прислужитись. Не познущайтесь вислухать нас, і коли буде теє, то ми й онеє. Коли ж наше слово буде не влад, то ми й підемо назад. А що ми люди чесні і без худої науки, то от вам хліб святий у руки». Наум, узявши хліб, поцілував і, положивши на стіл край свого хліба, каже: «Хліб святий приймаємо, а вас послухаємо. Сідайте, люди добрі. До чого ще дійдеться, а ви своїх ніг не турбуйте, може, й так здалека йшли. А з якого царства, з якого государства?» Старший староста й каже: «Ми є люди німецької, а йдемо з землі турецької. Ми собі ловці, удалі й молодці. Раз дома у нашій землі випала пороша. Я й кажу товаришу: чого нам дивитись на таку шквирю, ходім скать усякого звірю». І пішли. Їздили, слідили і нічого не получили. Назустріч нам якраз їде на вороному коню оцей князь. А Василь устав та й кланяється, бо це про нього говорили. От після зустрічі він каже, говорить нам такі речі: «Ей, ви ловці, добрі молодці, услужіте мені службу, покажіте дружбу. Ось якраз попалась мені лисиця або куниця, а трохи чи не красна дівиця. Їсти, пити не жалаю, достати її жалаю. Поможіте, піймайте, чого душа захоче, усього від мене бажайте. 10 городів вам дам і скирту хліба». От ловцям-молодцям того і треба. Пішли ми по слідам, по усім городам. Пер слід пішов у Німеччину, а далі у Туреччину. Ходимо, шукаємо, а її не піймаємо. Усі царства, государства пройшли, а її не знайшли. От і кажемо князю: не тільки звіря в полі, що куниці, пошукаємо де-інде, знайдеться й красна дівиця. Так наш князь затявсь, при своїй думці зоставсь. Скільки, каже, говорить, по світу не їжджав, у яких царствах, государствах не бував, а такої куниці, ніби красної дівиці, не віддав. От ми усе по сліду йшли, та в село, як зоветься, не знаємо, прийшли. Тут вп'ять пала пороша, ми ловці молодці, давай ходить, давай слідить. Сьогодні рано устали і зараз на слід напали. Пішов наш звір та до вас у двір, із двора до хати. Тепер жалаємо його піймати. Певно, вже ваша куниця, у вас у хаті красна дівиця. Нашому слову кінець, а ви зробіте нашому ділу вінець. Віддайте нашому князю куницю, вашу красною дівицю. Чи віддасте, чи нехай підросте.
Поки староста се законне слово казав, Маруся в кімнаті все поклони била, щоб батько віддав її за Василя. А він, сидячи на лавці, скрізь двері дивиться на неї та й то ж то здихне, то з нею переглянеться. Як же усе староста розказав, і прийшлося батькові одвітне слово казати, вона так і припала до дверей і слуха. От Наум, усе насупившись, слухав, помовчав, а далі й каже: «Не вмію я, до прикладу, усім ділі сказати. Спасибі вам за вашу працю. Ідете ви з дальної дороги, то, може, б випили по чарці». Маруся, як се почула, та вголос, Настя аж об поле руками вдарила та й крикнула: «Ох, мені лихо! А чому ж все так?» А Василь так об землю й кинувся, та аж приповз навколішках до Наумових ніг, та цілує їх, та гірко плаче і просить: «Будьте мені батеньком рідненьким, не гнушайтесь бідним сиротою, за що в мене душу віднімаєте? Не зможу я без Марусі жити, буду вам за батрака вічно служити, буду всякою вашу волю сполняти, що хотіть, те й робіть зо мною, дайте сиротиночці ще на світі прожити». Тут і Маруся, забувши, що їй гоже і що ні, вибігла теж собі і впала до ніг отцевських, і просить, і плаче, то кинуться до матері, і руки їй цілує, і приговорює: «Таточку, голубчику, соколику, лебедику, матінко моя ріднесенька, утінко моя, перепілочко, голубочко, не погубляйте свого дитяти, дайте мені, бідненький, ще на світі пожити. Не розлучайте мене з моїм Василечком, не держіть мене, як дочку, нехай я буду вам замість няньмочки, усяку роботу, що скажете, буду робити і не охну. Не давайте мені ніякої худобоньки, буду сама на себе заробляти, буду вас доглядати і шанувати, аж поки жива. Хоч один годочок дайте мені з Василечком прожити, щоб і я знала, що то за радість на світі». Отак і Маруся, і Василь один перед одним усе просили своїх старих, та так жалібно, що старости обидва повставали і, знай, полами сльози втирають. Далі старший староста не втерпів і каже: «Ох, панове сватове, не слід мені, бувши в сьому важному чину, лишнє слово говорить. Моє діло таке. Сказав, що закон велить, та й жди отвіту. Що почуєш, з тим назад іди. Сказано, дать нам по чарці, так вже тут нічого доброго ждати». Одначе, видячи їх сльози і вбивство, якось то моторошно й нам не сказати чого-небудь. А що пак, Олексійовичу, ніде дітись, благослови діток, нехай Маруся нас пов'яже. Наум тільки покрутнув головою, обтер слізку рукавом та й вп'ять понурив голову й мовчить. Староста каже: «Може, стара мати сеє усе вередує?» «О, батечки мої, – зараз каже стара Настя, – чи я ж би не хотіла щастя своєму дитяті? Адже вона моя утроба, та де ж нам лучшого Василя скати? Він дитина розумна, покірна, усяк би нам позавидував. Та хіба ж я не жона своєму мужу, щоб не мала його слухати? У нас йде по-божому та по-старосвітськи. Він мені закон, а не я йому. І чому він не віддає, я не знаю. Він Василя завсегда любив. Кажи, бо, Науме, що це ти робиш?» Тут знову приступили і діти, плачучи, і стара Настя, голосячи, і старости, кланяючись, та, знай, просять Наума. Мовчав він, мовчав, тільки, знай, сльози ковта. Далі устав, здохнув жалібно, перехрестився перед Господом милосердним та й каже: «Одна в мене на світі радість, моя Марусенька. Що Божий день молюсь, щоб вона була щаслива. Та як же, молившись об однім, буду сам робити друге? Молившись об її щасті, сам буду її топити. Прощайте, панове сватове, коли хочете, то справді випийте по чарці, коли ж ні, то не здивуйте, дайте і мені покой, бо…» Ох, не хотілось було сього казати, та ви мене розжалобили, бо мені дуже жалко, що рішаюся Василя, та нігде дітись. Прощайте, люди добрі, ідіть собі, не здивуйте.
Тут вп'ять усі приступили до нього, що коли кажуть «любиш Василя», так чом не віддаєш за нього Марусі? Маруся ж так і повисла йому на шию і обмиває його слізоньками, а Василь тож припав навколішки та гірко плаче, та знай просить. «Але чому не віддаю?» – сказав Наум, здохнувши. «Бо жаль свого рождення, не той час. При такому важному ділі, як є сватання, не можна усього говорити. Прийди, Василю, завтра, та й сам без людей. Отут я тобі усе розкажу. Більше нічого й говорити прощайте, от вам і хліб святий». Чи хотіли, чи не хотіли старости, узявши хліб назад, пішли з хати з Василем. Або так сказати, що повели його, бо він сам не зостався Наум із своєю сім'єю, сів собі і сумує. Маруся аж звалилася напіл від сліз, і Настя, плачучи, сиділа над нею й дивувалася, що це старому сталося, що разом загудив Василя. Об вечері ніхто й не думав, нікому було поратись, і ніхто не хотів нічого їсти. От сидів Наум, сидів, думав та думав, а далі обізвався. «Годі плакати, Марусю, устань та слухай, чого я питатиму». Не той був Наум батько, щоб його мусила Маруся не послухати. Чи здужала, чи не здужала, а коли батько каже без жартів та трохи чи й не сердитий, то треба устати. Устала і втерла слізоньки, і жде, що він їй скаже. «Ти, бачу, Василя знала ще перш, чим я його привів». Знала, паноченьку, і затрусила, як осиковий листочок, і опустила свої довгі вії на очі, щоб не бачив батько, як їй стало стидно. «Як же се було?» – спитав він різно. Тут Маруся, хоч і запинаючись, а розказала йому усе, як побачила його уперш на весіллі, як їй стало його жалко, як він цятався горішками, як вона його соромилась, і усе розказала, як і на базарі йдучи зійшлися, як з базару верталися, що говорили, і нігде було правди діти, як і цілувалися. «Ну, що дальш? А почин хороший», – каже Наум, а самі видно, як на ножах сидить. От Маруся, сплакнувши, веселіше було стала розказувати, як змовилася з ним зійтися у бір на озера, і як зійшлися, і як... «Годі!» – закричав не своїм голосом серця Наум. «То вже розказуй матері, що не вміла тебе берегти і від худа відводити». А сам, схопивши шапку, хотів було втікати на двір, так Маруся так і вчепилася йому на шию і каже: «Ні, таточку, ні, мій сизий голубчику, не погубила себе твоя дочка і не погубить. Матіночко моя ріднесенька, лучше мені усяку муку прийняти, на смерть піду, а не принесу тобі ніякого безчестя ні для якого пана, ні для якого однорала. Я пам'ятаю ваші молитви, я знаю, що я ваша дочка, та чи можна, щоб я на свою погибель ішла? А ось як у нас було». Тут вона й розказала, що собі з Василем говорили, і як у них там було, і як вона запретила Василеві ходити до себе і для чого. Розказала й те, як скучала і журилась без нього. Усе розказала до посліднього часу, як що було. Наум ще таки спитався: «Гляди лишень, чи все сьому правда і чи не потаїла ти чого?» «Усю правду вам сказала, і що нічого не потаїла, так коли велиш, тату, щоб побожилась, то як хоч, так і побожусь». «Гріх великий, – каже Наум, – божитись, а ще пуще, як напрасно. Я ж тобі і без божби вірю. Тепер слухай мене, Марусю. Не раз тобі казав, що дівкою тобі зоставатись не можна, треба заміж йти. Приказував тобі, що тільки кого полюбиш, зараз мені скажи прямо, а я, побачивши, що воно таке є, так би і діло кінчав. Коли б мені не годився, то я б тобі сказав: не треба, не знай його. А коли ж би годився, то б йому поперед усього сказав би, що і ти знала б.
присилай, козаче, за рушниками. За тим, що поки до сватання, так щоб не було у вас ніякого женихання, бо воно до добра не доводить. Щастя і твоє, і наше з Настею, що Василь такий чесний і богобоязний, а другий не щулася, я би нав'язав тобі камінь на шию, що й повік би його не зняла, хіба б з мосту та у воду. Якби я знав з самого першого об Василеві, я б тобі сказав, за чим не віддам за нього, і ти б так не пристала до нього, і тобі легше було б його забувати. А тепер як хоч, так і терпи, бо не віддам. Тут Маруся, як розказала перед своїми усю правду, то й стало їй на душі веселіше і на серці полегшало. Почала знову просити батька, щоб таки віддав за Василя, а що вона хоч вік у дівках сидітиме, ні за кого не піде опріч його. «Говори, – каже Наум, – а знаєш ти, голово, що батько лучше бачить твоє щастя, чим ти. Ти молода, дурна. Лягай же, дівко, спати. Завтра будеш старіша, чим сьогодні, а від того умніша». Перехрестив її та й пішов собі від неї. Ні світ, ні зоря, а вже Василь у Наума. То сяк, то так прибули до обід. І, варивши обід, і подавши на стіл, Маруся заливалася слізоньками, відгадувавши, певно, що востаннє бачить свого Василечка. Та правду сказати, так і усі невеселі сиділи, а за обідом до страви ніхто й не приймався. От як позбирали стола, Наум і каже жінці й дочці: «Ідіть собі або в кімнату, або під комору, на простор шити, а нам тут з Василем не мішайте». От як повиходили вони, Наум і каже: «Василю, сядь лишень біля мене та слухай, не перебиваючи, що я тобі скажу. Не по моїй правді, бо у мене опріч гріхів нема нічого, а за отцевські й материнські молитви наградив мене Бог милосердний жінкою доброю, роботящою, покірною і несварливою. Батьківщини ми з нею не розтратили, а потроху Бог благословляє, усе добавляємо. Велика милость Божа. Утро і вечір дякую за наше неоставлення, а що найбільша милость Божа є до нас, грішних, у тім, що наградив нас дочкою. Та ще якою? Це не чоловік, це янгол святий». «Ох, правда, дядечку», – перебив йому Василь, а він його зараз зупинив і каже: «Цидь бо, Василю, мовчи та слухай і не перебивай мене. Се ти, бачивши її очі або щоки, і що вона во всім собою красивенька, та й хвалиш її. А я не про її тіло, а кажу про її душу. Яка то вона тихая, слухняная. Бога Небесного зна і любить, і боїться прогнівить його. Нас шанує і бережеться якомога, щоб ні в чим нас не прогнівити. Жалослива не то, що до чоловіка, та ж до манісінької комашечки. Худа ніякого і по духу не знає, боїться самої думки об нім. Яка сама добра й незлобна, так і про усіх дума усякому повірить. І Бог її сохранив, що вона тебе, а не кого ледачого полюбила. А з другим би пропала на віки вічні. Та й ти її сердешну збив було з пантелику, знає усе. Ох, гріх так робити». «Дядько», – обізвався було Василь, – «мовчи, племіннику, ти розкажеш опісля. Такую то дитину нам Бог милосердний дав, що хоч я і батько її, а не можу проти правди казати. Що ж ми називаємося за родителі, щоб не думати об щасті свого дитяти? Я й кажу, коли б же і сяка, і така, ну так би й бить. А за її добрість, за її смирноту, покірність треба їй такого мужика, щоб їй був як отець, щоб він її кохав, жалував, бо не дай Бог, коли й трапилось якеє худо, чи ділом, чи думкою, так він би її відводив, вчив би її на усе добре, не давав би її кому зря зобижати. А покірну та смирну, як вона, хто захоче, той зобидить. Чим нас Бог благословив у сім світі, чи худобинкою, чи скотинкою, усе тут би зосталося зятеві за тим, що я хочу зятя, коли Бог благословить, узять до себе вприйме.
Так це вже не чиє, а моє діло глядіти дуже пильно, щоб він був хазяїн добрий, щоб хоч би вже не розтратив і не розтеряв, що від нас прийме, і щоб її не довів до ніякої нужди. А коли Бог благословить діточками, так щоб і їх до пуття через науку довести і дещо і їм зоставить. Тепер кажи мені, Василю, неправду я кажу? Правду, панотче, святу правду ви говорите. Коли б ваша милость, щоб мене наградили Марусею, я б усе те сповнив, що ви тепер розказуєте. Не можна, Василю. Не будеш ти їй таким мужем і хазяїном, як хочеш, бо це не від тебе. Коли ж я знаю, що сьому не можна бути, і бачу свою Марусю, що зовсім розум погубила, полюбивши тебе, вона тепер рада за тобою хоч на край світу. І ще то Господь її не зовсім покинув, а то, думаю, крий, Мати Божа. Аж скрикнув Наум і перехрестився. От посьому то прошу тебе ласкою і приказую, як отець мого дитяти, покинь її, забудь, не ходи до нас і не знай її, хоч би вона тобі де і повстрічалась. Не погубляй її і душі її, та й нас не пхай живих у яму, прошу тебе обсім. Сказав і гірко заплакав. Дай нам спокійно віку дожити і не доведи нас відвічати за неї на тім світі. Та чом же ви, Наум Семенович, думаєте, що я не буду добрим їй мужем і хорошим хазяїном? Ти ж мені розказував про себе. Ти сирота. У дядьків твоїх по 2, по 3 сини, і ти з ними в одній сказці. Сказка ваша 9-душна, дядькові хлопці малі. А як прийде набор, то, певно, тобі лоб забриють, бо ти сирота, за тебе нікому заступитись. І дядьки скажуть, ми тебе поїли, зодягали й до розуму довели, служиш за нашу чергу. А що тоді з Марусею? Ні жінка, ні удова. Звісно, як солдаток шанують. Як саму послідню паплюгу, і ніхто не вірить, що була солдатка та й чесна. Та й троха чи й не так. Де їй за полками таскатись? А молоде, дурне попадеться ледачим людям, наведуть йому все злеє. Худобу розтаскають, повіднімають, хто її защитить. Діточки без доглядання, у бідності, у нищеті, без науки, без усього помруть, або, не дай Боже, бездільниками стануть. А вона за тим і старіється, немощі одоліють, бідність, калічество, тільки що в шпиталь до старців. Сказав все та й заплакав, як мала дитина. Не приведи, Господи, й ворогу нашому такої судьби. Так-то, Василю, якби я тебе не любив, а скажу по правді. Так я тебе полюбив, так мені тебе жалко, як рідного сина. А не хочу загубити своєї дочки і такої, як наша Маруся. Тепер сам здоров бачиш, по чому не можу тебе зятем прийняти. Довго Василь думав, похиливши голову, а далі аж повеселів та й каже: «А як я найму за себе найомщика?» «Найомщика», – подумав Наум, а далі й каже: «А з чого ж ти наймеш, коли тільки получаєш від хазяїна 80 рублів у год, а батькової копійчини нема? Дядьки поможуть». «Не потурай на те, Василю. Поможуть, та не тобі, а собі. До чого дійдеться, тобі за те лоб забриють, а найомщик опісля піде за дядькових хлопців. Рад би і я тобі помогти, так усе не те. Як знатимуть, що в тебе жінка багата, то так тягнутимуть, що тільки держись, і усе до кінця доведуть, усе зоставлятимуть, щоб було за що вчепитись. Коли б ти сам своєю копійкою здужав найняти, так би так. Василю, от тобі образ Царя Небесного і його Матері Пречистої і Миколая Святого. Принеси бумагу, що найомщик прийнят за самого тебе і за твої гроші, от тобі зараз обома руками віддам Марусю». Як ударить Василь, вислухавши усе руками об груди, як припаде на стіл, як заплаче, а далі сказавши: «Усьому кінець.
кинувся на шию, обняв Наума кріпко і каже: «Прощай, мій. Коли ж тобі хоч трохи жаль бідного Василя, будь ласкавий, будь жалісливий, поклич сюди Марусю, нехай я при тобі попрощаюсь з нею». «Добре, Василю», – каже Наум, – «та глядиш, попрощайся. Чи розумієш? Усе знаю і все зроблю, як мені кажете». От ввійшла Маруся, а за нею і Настя. Василь, узявши Марусю за руку, і каже: «Марусенько, правду, велику правду сказав мені твій батько. Треба нам розлучитись». «І навіки?» – через силу спитала Маруся. «Побачимось. І будеш ти моєю, коли не на сім світі, так на тім. Прощай, моя ма». І не договорив, як вона зомліла і покотилась йому на руки. Він її пригорнув до серця кріпко, поцілував, віддав її нечувственну батькові на руки, поцілував руку йому і Насті, і пішов швидко неоглядно. Не будемо розказувати, як кріпко і як довго Маруся за ним журилася. Ледве-ледве сердешна з журби не вмерла. Скільки вже батько з матір'ю не розважали, усе нічого. А тим іще пуще, що не знала вона, за чим і куди Василь їй дівався, чи надовго він скрився, чи вернеться і коли ще то буде. Питалася не раз і батька, що ж, не знаю та й не знаю. Бо й справді він не знав, з якою думкою і куди він скрився. Що божий день перебере горішки, що ще на весіллі, як побачились уперше, так він їй дав. Перебере, перецілує та вп'ять до серця й положить. Або коли гулящим днем піде у бір на озера, де з ним раз гуляла, там посидить, поплаче і з тим і додому вернеться. Мати не дуже її заставляла поратись і робити, так сама бралась за все. Мені, каже, не так, серденьку, тяжко, якщо я що-небудь роблю. І з подругами ніколи не грала, і вже овсі до них і не виходила. Одробилися у полі, стали від Семена з вечора сидіти, Маруся прийнялася прясти. А з покрови у досвіта встає, пряде, шиє, поряється і все журиться, і частенько, як забереться куди-небудь сама собі, то плаче, так що й Господи. Бо об Василеві ні чутки, ні вісточки, як у воду впав. От і Пилипівка, от і Ганино зачатіє. Зачали парубки засилати старостів до дівчат. Знай, люди швандюють по вулицям з паличками у руках. То, гляди, ідуть двоє поперев'язані рушниками, бодряться, вихваляються. От там і там таку-то за такого-то просватали. А інші свинячою стежкою попід плотами мовчки собі йдуть і під плечем замість хліба святого несуть гарбуз. Еге. Нігде дітись, як заробили, так і відвічать. Не одні старости заходили й до старого Дрота сватати Марусю. Так що ж? Таточку мій ріднесенький, я їм, каже, піднесу по чарці. Старий було гримне на неї: чи ти дурна та божевільна, чом ти не йдеш? Люди хороші, чесного роду, парень бойкий, чи тобі поповича, чи купця треба? Василя, а коли не Василя, то й нікого, каже було Маруся. Мати її у сльози, а батько було аж розсердиться та й крикне: та де того Василя озьмемо? Тепер ти людей цураєшся, а там стануть і тебе люди цуратись, і досидишся до сідої коси. Дарма, таточку, без Василя не страшна мені й домовина, не то сідає коса. Здвигне тільки плечима Наум, подума: нехай ще до того году, та й замовчить. І йому жалко було, що про Василя не було ніякої чутки, бо він його дуже любив і все надіявся, що він з собою щонебудь до пуття зробить. От і м'ясниці пройшли, і усюди пішла слава, що Дротівна Маруся і горда, і пишна. За тутешніх парубків не хоче, а жде собі панича із-за моря. Вона про сю славу знала, сміялась і каже було: дарма, я підожду.
Парубкам же, хоч і кріпко досадно було, що така красива і багата дівка у лад не дається, та нічого було робити, силою не озьмеш. Пройшов і піст, відговілись, і слава тобі, Господи, дождались Воскресенія. Маруся у Великодню суботу сама учинила паску, положила туди яєчок, імбирю, бібків, шапрану, і спеклася паска і висока, і жовта, і ще у печі зарум'янилась. Полагодила все, що треба, а на самий Великдень уранці з батраками понесла до церкви на посвященіє паску, баранця печеного, порося, ковбасу, крашанок з десяток, сала і грудку солі, і, розіславши на цвинтарі у ряду з другими хустку, розложила усе гарненько, як її мати навчила, бо Настя після недуги не пішла з двора. Наум же став у церкві Божій і молиться. Коли Наум приходив до церкви молитись, то вже справді молився, а не ловив вітрів. Не розглядав і сюди, і туди, а стояв, як треба, неначе перед самим Господом, Царем Небесним, і тільки слухав, що читають і співають. А сьогодні, в такий великий праздник, він ще більш молився, і на серці так йому було весело, як і усякому богобоязному, кого приведе Бог дождатись Великодня. От як він стоїть і молиться, служба Божия співається, вийшов наперед церкви читати апостола. І хто ж? Василь! Наум дивиться і сам собі не вірить, чи це він, чи не він. Розглядів хорошенько, аж зовсім він. Та він же овсі не письменний. А як же він буде читати? Може, навмання без книжки? Може, витвердив на пам'ять? Побачим. От Василь вже й Павла чтєніє сказав та й почав. Та що за голос важний? Чистий, голосний підбасок та понятний. От Наум і дума. Бачив я сліпорожденного, що читав псалтир, так це ж без книжки. А Василь так у книжку дивиться. Хіба чи не хваста? Може, на пам'ять від дяка перейняв, та буцім той письменний. Так, отже, за титлу було зачепився, та й розібрав потроху, от і дочитав без помилки, от і алілую по закладам знайшов. Ні, якби не письменний, то не зобів би апостола, та ще й на самий Великдень прочитати. Прислухається Наум, Василь співа. Як же почав херовимську, та таку, що й сам дяк не зумів у ладу взяти, а Василь без заминки та на всі голоси і покрива, і переводи виводить, сам і кінча, сам вп'ять і почина, тоді вже Наум зовсім положився, що Василь став письменним. Та коли ж він справився і де пробував? Нехай, дума собі, опісля знатиму. Як вийшов панотець з охрести Пасху свяченою почитувати, і народ рушив з церкви, Наум зупинив Василя та зараз і каже: «Христос воскресе!» От, похристосувавшись з ним, як довг велить, і каже йому Наум: «Чи ще ти нас, Василю, не забув? Нехай мене Бог забуде коли. Добре ж, добре, сину, тепер не до того. Приходь до нас розговітись, а хоч і пообідаєш, коли не підеш додому. Ви мені і дом, ви і родителі. Добре ж, добре, приходь же, не забудь, я ждатиму». Сказавши сеє, Наум поспішав додому і дорогою собі дума: «Не дуже ж я добре зробив, що не розпитавши Василя, що він і що з ним, та й покликав його до себе. Може, він вже об Марусі й не дума, а може, вже й жонат, а я тільки потурбую Марусю і знову розважу її тоску. Та хоч би й не те, так, може, ще він і не відкупився від некрощини, так що тоді робити? Та вже ж побачу. Дасть Бог розговітись, а там буду поправляти, що напортив з радощів, що побачив нежданного Василя та ще й письменного. Відкіля йому Бог таку благодать послав. Правда, дитина розумна, йому б тільки дяком бути».
З такою думкою прийшов додому і не каже жінці нічого, кого він побачив. Прийшла й Маруся і принесла усе свячене і байдуже, бо вона, як не стояла у церкві, а при Пасках, то й не бачила Василя. Розстановила усе на столі, як треба, і налагодила, та й дивується з матір'ю, що батько не сіда розговлятись, а ходить собі по хаті та дума. Аж ось двері рип, і Василь у хату. Маруся так і не стямилась і крикнула не своїм голосом: «Ох, мій Василечку!» та й стала, як укопана. Стара Настя тож зрадувалась, неначе Бог зна чому, і кинулась до Василя, і похристосувалась. От Наум бачить, що Василь з Марусею стоять і тільки поглядають. Він на неї, а вона на нього, неначе зроду вперше бачаться. От і каже їм: «Чом же ви не христосуєтесь?» А Василій каже: «Не смію, панотче». «Чом не сміте?» – каже Наум. «Закон повеліва христосуватися зо всяким і хоч безсмертельним урагом. Похристосуйтесь же по закону утричі, та нехай вас Бог боронить від усякої поганої думки. Тяжкий гріх у такому святому ділі думати лукаве». От і похристосувались гарненько. Маруся кинулась до нього з розпросами: «Де се ти, Василечку, був?» «Знай, бо урем'я», – перебив її Наум. «Одно що-небудь, або розговлятися, або говорити. Бог дав праздник і Пасху свячену. Дякуючи Бога милосердного, треба розрішати без усяких хлопіт і з веселою душею. А говорити будемо опісля. Сідайте лишень». Господи, благослови. Стара Настя сіла за столом на лаві, а Маруся біля неї з краю, щоб ближче поратись. Василь сів на ослоні, старий на покуті, а батраки конці столу. От, перехрестившись, Наум і прочитавши тричі «Христос воскрес з мертвих», зараз відрізав паски свяченої і положив перед усяким по куску. Покуштувавши її бережно, щоб крихот не розсипати під стіл, усяк перехрестившись, і сказав: «Спасибі Богу милосердному, дай Боже й на той год діждати». Тут вже прийнялися за печене, поїли баранця, поросятини, а кісточок під стіл не кидали, а клали на стіл, щоб опісля покидати у піч. Далі їли ковбасу, сала кусочками нарізали, і крашенок облупили і порізали на тарілоці. Оце і скінчивши, Маруся все прибрала із стола, тож бережно змела і усі крихти, і кісточки, і лушпиння з яєць повкидала у піч, та тоді вже стала подавати страву. Старий Наум випив чарку горілки перед обідом, а Василь не став, бо, каже, ще не починав її пити. От і подали борщ, а далі яловичину, покришили на дерев'яній тарілоці, посолили та й їли. Вже, звісно, що не по-панськи, бо виделок не водиться, пальцями. Опісля подали юшку з хляками, печене було, баранина, а там молошна каша, та й годі, більше нічого. Маруся чи їла, що чи не їла, їй лучше усяких розговін, опріч праздника святого, те, що Василь вернувся і жив, і здоров. Захилившись за матір, щоб батько не бачив, як ясочка дивилась на свого Василечка, а сама будто ложкою достає з миски, аби б то неначе й вона їсть. Куди їй вже їсти? В неї одно на думці, як і у Василя. Так той вже через силу їв, бо біля Наума сидів, і не можна було йому злукавнувати, щоб хорошенько подивитись на свою Марусю. Пообідавши і подякувавши Богу і батькові з матір'ю, як поприбирала усе Маруся, от Наум і каже: «А у нас новий дяк сьогодні апостола читав». Настя зараз і питається: «А хто такий і відкіля?» «А ось де він, пан Василь», – сказав Наум та й всміхнувся. «Хіба ж Василь письменний, щоб йому апостола читати?» – спитала Настя. А Маруся так уха й насторожчила, щоб чути усе, що будуть говорити. Був неписьменний, а тепер Бог йому розум послав, а як і що, я й сам не знаю.
Розкажи мені, зділай милость, Василю, як се тобі світ відкрився? Се мені навдивовижу. Ще й году нема, як ти пішов від нас, а навчився письма і співати вмієш, як і сам дяк. Де ти побував? Я, дядьку, не був дуже далеко, став розказувати Василь. От як ви мені відкрили світ і розтолкували мені, що й я буду пропащий і чужий вік заїм, коли не знайду за себе найомщика, то думав і трохи з ума не зійшов. Правду ви казали, що за гроші 80 рублів, що я від хазяїна брав. Тільки що на одежу? Що ж тут мені було робити? Як то Бог послав на думку? Піди до купців, у них хороший заробіток. Прийшов я до Залізняка, він мене трохи знав, розказав йому усе своє лихо. Він, подумавши, прийняв мене за 50 рублів на год з тим, що коли буду у своїм ділі справний, то він мені й більш прибавить, і все буде прибавляти, бачивши моє старання. Я зрадувався, почувши, що більш нічого не треба, щоб гроші заробити, як тільки бути чесним і своє діло, не лінуючись, справляти. З товаришами, хоч усе й москалі були, зараз поладнав. Тільки бачу, що вони усі письменні, і хто більш чого зна, більш получа жалування. От як сів, і правду вам, дядюшка, скажу, що ніч і день вчився, і Бог мені дарування послав. І те таки правду сказать, що нашого братчика куди ні підкни, хоч у науку, хоч у яке ремество, то з нього путь буде. Не пропащі за нього гроші. От то я від Спасівки та до Різдва вивчивсь читати і церковне, і гражданське, писати потроху вмію, цихвіру знаю, і на щотах хоч 1010 пудів у роздріб на хвунти, не помиляючись, положу. Хурщиків розчитаю і хазяйського добра гляжу, як ока, щоб і копійка нігде даром не дівалась. Товариші, знаєте, охотники на криласі співати замість співчеської. От і мене, як побачили, що голос є, то й привчили трохи. Поки себе не поставив на путь, не йшов до вас, дядюшка. І як не тяжко мені було, не бачивши Марусі та пам'ятаючи ваше слово, сам себе морив і не ходив сюди. І то ж таки, що хазяїн, знавши мою чесність, посилав мене не за великими ділами по маленьких ярмарках, а після хрещення посилав уже і дальш, і я тільки що перед праздником оце привіз йому немалу суму грошей. Як же він мене потішив добрим словом і розвів мою тугу, то я вже, певно, й прийшов до вас на праздник. А щоб ви увірилися, що я не зледащів, от і став на криласі співати, і апостола прочитав. Наум, вислухавши його, не стерпів та аж поцілував його у голову і дума. Що за примила дитина! Недаром його люблю. Такий не пропаде. Далі й пита. Скільки ж ти жалування получаєш тепер? Жалування не щот, каже Василь, аби б стало на одежу. А те важніш усього, що хазяїн, знавши мою нужду, чого я боюся і через що ви не віддаєте за мене Марусі, сам хлопоче об мені. Тепер поселе мене з хурою у Одесу, а відтіля піду у Москву і на заводи, і тільки вернусь сюди і к пречистій, а він мені сискає найомщика, каже, хоч 500 рублів потеряю, у восени, як скажуть набор, сам і віддасть, а гроші, каже, будеш отслужовувати. Нехай тобі Бог помага, сказав Наум, а далі, подумавши, й каже, чого ж більше думати? Присилаю вівторок, післязавтра, людей, бери рушники. І тобі веселіше буде в дорозі, і Маруся тут світом не нудитиме. Тепер нічого боятись. Це вже певно, що ти найомщика поставиш. Дасть Бог, вернешся в восени й весілля. Не можна й розказати, як зрадощили і Василь, і Маруся. Зараз кинулися аж до ніг батькових і цілують їх, і руки йому цілують, і самі обнімуться, і знов до нього кинуться, і дякують йому то матері, то вп'ять до нього, і не тямлять себе, і що робити не знають. Довго дивився на них Наум,
та все нишком сміється да дума. То діти. Далі й каже: годі ж, годі, пустіте ж мене, ми ляжемо з старою спати, бо я усю ніч стояв на одіянні, аж поки Христа дочитались. А ви хочете, дома сідайте або гуляти йдіте до колисок. Та тільки самі не качайтесь, бо гріх для такого празника з сею пустотою возитись. Як вже той день у Василя та в Марусі було, нам нужди мало, бо, звісно, чи ходили, чи сиділи, а усе об однім говорили. Як один без одного скучав, коли, що і як думав. Як ні думано, ні гадано вони побачились. Яка ще радость буде, як уже посватаються. От таке усе говорили та голубили. Отже, і вівторок настав. І к вечору стали дожидати старостів. Прибрали хату, засвітили свічечку перед богами. Старі нарядилися, як довг велить, а що Маруся прибралася, так вже й нічого й казати. От постукали і раз, і вдруге, і втретє, і ввійшли старости, і подали хліб, і говорили старости законні речі про куницю, як і поперед цього було. Зараз Наум раденький же такий, і каже, буцімто з серцем: «Та що це за напасть така, жінко? Що будемо робити?» «Дочко, а ходи-ка сюди на пораду». Маруся, вийшовши із кімнати, засоромилась: «Господи, почервоніла, що твій мак». І, не поклонившись, зараз стала біля печі та й колупає її пальцем. От Наум і каже: «Бачите, ловці молодці, що ви наробили? Мене з жінкою смутили, дочку пристидили, що скоро під зовсім повалить, мабуть, дума тут більш не жити. Гай-гай. Так ось що ми зробимо. Хліб святий приймаємо, доброго слова не цураємося, а щоб ви нас не порочили, що ми попереджуємо куниці на красній дівиці, так ми вас пов'яжемо, і тоді усе добре вам скажемо. Дочко, прийшла й наша черга до прикладу казати, годі лише піч колупати, а чи нема чим сих ловців-молодців пов'язати?» І ще не час було Марусі послухати: «Знай, колупа». От вже й мати й каже: «Чи чуєш, Марусю, що батько каже? Іди ж, та давай чим людей пов'язати. Або, може, нічого не придбала, та з сорому піч колупаєш? Не вміла матері слухати, не вчилася прясти, не зробила рушників, так в'яжи хоч валом, хоч і той ще є». Пішла Маруся у кімнату і винесла на дерев'яній тарілоці 2 рушника довгих та мудро вишитих, хрест-нахрест покладених, і положила на хлібові святому, а сама стала перед образом та й вдарила 3 поклони. Далі отцю тричі поклонилася у ноги і поцілувала руку ненці так же. І, узявши рушники, піднесла на тарілоці перше старшому старості, а там і другому. Вони, уставши, поклонилися, узяли рушники та й кажуть: «Спасибі батькові й матері, що своє дитя рано будили і доброму ділу навчили. Спасибі й дівоці, що рано уставала, тонко пряла і хорошенькі рушнички придбала». Пов'язавши собі один одному рушники, от староста й каже: «Робіть же діло з кінцем, розвідайте з князем-молодцем. Ми приведені не стак винуваті, в'яжіте приводця, щоб не втік з хати». От мати й каже: «Ану, доню, ти ж мені казала, що на те по п'ятінкам заробляла, щоб шовкову хустку придбати та нею пеню зав'язати. Тепер на тебе пеня напала, що не усіх пов'язала?» Винесла Маруся замість хустки шовковий платок, красний та хороший, як сама. Наум їй каже: «Сьому, дочко, сама чіпляй, за пояс хустку затикай, та до себе притягай, та слухай його та шануй, а тепер його і поцілуй». От вони й поцілувались, а Василь викинув Марусі на тарілку цілкового. Після сього староста звелів посватаним, щоб кланялись перш батькові у ноги тричі,
А як поклонились утретє та й лежать, а батько їм і каже: «Гляди ж, зятю, жінку свою бий і уранці, і увечері, і встаючи, і лягаючи, і за діло, і без діла, а сварись з нею повсякчас. Не справляй їй ні плаття, ні одежі, дома не сиди, таскайся по шинках та по чужим жінкам, то з жінкою в парці з діточками якраз підете у старці. А ти, дочко, мужичку не спускай, ні у чим йому не поважай. Коли дурний буде, то поїде у поле до хліба, а ти йди в шинок, пропивай останній шматок. Пий, гуляй, а він нехай голодує. Та й в печі ніколи не клопочи, нехай павутинням застелиться піч, от вам і вся річ. Ви не маленькі вже, самі розум маєте, і що я вам кажу, і як вам жити, знаєте». А староста й крикнув: «За таку навуку цілуйте, діти, батька в руку». Поцілувавши, покланялись матері теж тричі. Мати не казала їм нічого, їй закон велить, благословляючи діточок, тільки плакати. Далі староста сів і каже тричі: «Христос воскрес!» А старі йому в отвіт теж тричі: «Воістину воскрес!» Старости кажуть: «Панове сватове!» А свати кажуть: «А ми раді слухати». Старости кажуть: «Що ви жадали, то ми зділали, а за сії речі дайте нам горілки гречі». А старі кажуть: «Просимо милості на хліб, на сіль і на сватання». Після сього сватаних і посадили, як звичайно, на покуть, на посад. Батько сів біля зятя, а мати, звісно, поралась сама і страву на стіл подавала, бо вже Марусі не годилося з посаду уставати. Старости сіли на ослоні біля столу. Поки мати страву носила, батько став частувати старостів. Перший староста покуштував, покрутив головою, поцмокав та й каже: «Що це, сватушка, паннушка, за напитки? Скільки ми по світу не їжджали, а таких напитків і не чували, і не видали, і не коштували. Це ми таке для любезних сватів з-за моря придбали», – каже Наум і просить. «Ось, ну теж усю покушайте. Зверху хороша, а на споді самий гарний смак». Випив староста, зморщився, закректав та й каже: «Від цього разу почервонієш, як мак. Глядіте, лишень, сватушка, паннушка, чи не напоїли ви нас таким, що, може, і на стіни поліземо?» «Та що се ви на нас спинею?» – казав Наум. «Тут таке, що мудре само по собі, а те щось ось що. Ішла баба від ляхів та несла здоров'я 7 міхів. Так ми у неї купили, 7 золотих заплатили, та в напиток пустили». А староста й каже: «Ну, що мудре, то вже справді мудре. Ану, товаришу, попробуй і ти та й скажи, чи пили ми таке у Туреччині або хоч і в Німеччині, та й в Росії не пивали сієї». Випив і другий староста, теж прицмокуючи, і теж примовляв, похваляючи. Проговоривши всі законні речі, стали частуватись попросту з своїми вигадками, а далі тільки що стали вечеряти і обізвались дівчата, що Маруся ще завидна просила до себе на сватання, і співали, уходячи у хату, сюю пісеньку. «Та ти, душечка наша Мар'єчко, обмітайте двори, застеляйте столи, кладіте ложечки, срібні блюдечки, золоті мисочки, от ідуть дружечки». От як переспівали, та й поклонились низенько, та й кажуть: «Дай Боже вам вечір добрий, помагай біг на усе добре». Стара Настя така вже радісінька, що Бог привів дождати одним одну донечку, просватати за хорошого чоловіка, та ще її люб'язного. Землі під собою не чує, порається хутко, і де та сила узялася, аж біга від стола до печі, і страву сама носить, і порядок дає. Кинулась зараз до дружечок і каже: «Спасибі, просимо на хліб, на сіль і на сватання». Та й усадила їх по чину від Марусі скрізь по лаві та й каже: «Сідайте, дружечки мої голубочки, та без сорому брусуйте, а ти, старосто, їм батуй».
Так дівчатам вже не до їжі. Одно те, що стидно при людях їсти, щоб не сказали люди: ото голодна, мабуть, дома нічого їсти, так біга по чужим людям та поживляється. Он, бач, як запихається. А друге й те, що треба своє діло справляти, та не бравшись за ложечки і заспівали. Ой, чому, усім новім дому так рано засвічено. Мар'єчка встала, косу чесала, батенька пораджала. Порадь мене, мій батеньку, кого в дружечки брати. Бери, доненько, собі рівненьку, щоб не було гнівненько. Садови, доненько, і вище, і нижче, а свою родиноньку ближче. Як же побачили, що стара Настя від такої жалібної пісні, покинувши поратись, стала тяжко плакати, так вони стали співати інших. Де ж був селезень, де ж була утінка, селезень на ставку, утінка на плавку. А тепер же вони на однім плавку, та їдять же вони дрібную рязку, ой, п'ють же вони холодною воду. Де ж був Василько, де ж була Мар'єчка, Василько у батенька, Мар'єчка у свого. А тепер же вони у водній світлонці, ой, п'ють же вони зелене вино, та їдять же вони дрібні калачі, у меду макаючи, маком обсипаючи. Та в неділеньку рано чогось то та море грало, там Мар'єчка та потопала, к собі батенька бажала, а батенько та на бережку є човник і веселечко, потопай моє сердечко. Та в неділеньку рано чогось то та море грало, там Мар'єчка та потопала, к собі матінку бажала, а матінка та на мережечку є човник і веселечко, потопай моє сердечко. Та в неділеньку рано чогось то та море грало, там Мар'єчка та потопала, к собі Василька бажала, а Василько та на бережечку є човничок і є веселечко, не потопай моє сердечко. Далі дівчата, бачачи, що просватані собі сидять і опрід себе нікого не бачать і нічого, що біля них робиться, не чують, захотіли їх зачепити й повеселити, та й заспівали. Та в саду соловейко не щебетав, тим Василь Марусі не цілував. Як же соловейко защебетав, Василько Марусю поцілував. Тут усі зареготались на всю хату, і на ум напавсь, щоб таки діти поцілувались, а їм те й на руку ковінька. Далі дівчата, буцімто жартуючи, і заспівали. Та ти, душечко, наша Мар'єчко, ламліти роженьку, стеліть дороженьку, щоб м'яко ступати, на двір танцювати, з скрипками, з цимбалами, з хорошими боярами. Як же вслухався усе на ум, та як розходивсь, притьмом давай музику та й давай, нігде дітись. Побігла моторніша із усіх, от таки домаха Третьяківна, до скрипника та й покликала його. Батечки, піднялися танці та скоки так, що ну. Набігла повна хата людей, як почули, що старий дрот та просватав свою дочку. То ще мало що у хаті, а то й около вікон було багацько, та й зазирають. А біля хати дівчата з парубками носяться, дівчата дрібушки вибивають, парубоцтво гопака гарцює, батько з матір'ю, знай, людей частують. Така гульня була, що крий Боже. Троха чи не до світу гуляли. Тільки Василь та Маруся нікого не бачили і дивувалися, що так швидко народ розійшовся. Заголубленням та замилуванням не щулися, не дай Боже чоловікові печалі або якої напасті, то урем'я йде, не йде, мов рак повзе. А як же у радості, то і не щуєшся, як воно біжить, як ластівка пропливе. Думаєш, один день пройшов, аж гляди, вже й тижня нема. Так було і з Василем, і з Марусею. Усе у купці та у купці, як голуб з голубкою. І в город, і на місто, і до колисок, і на вгород, усе у купі собі ходять. І у монастир на богомолля у купці ходили, і молебень наньмали,
що Маруся обіцялася ж, коли буде посватана за Василя. Тільки-притільки, аж ось і проводи. Усе Єврем'я хазяїн весела хуру, і Василеві з нею треба виступати. Ох нам, лишечко, скрізь сліз кажуть обоє. Ми ж і не наговорились, ми й не надивились один на одного, неначе сьогодні тільки зійшлися. Не плач, Василечку, каже йому Маруся, ти у дорозі й не щуєшся, як і Спасівка настигне. Тоді вернешся сюди і будемо у купці. Гляди тільки, щоб ти був здоровий. Не скучай і не удавайся у тугу без мене. А я, оставшися без тебе, рано і вечір буду слізоньками вмиватися. Годі ж, годі, моя перепілочко, не плач, моя лебідочко, каже їй Василь, пригортаючи до свого серденька. Нехай я на чужій стороні один буду гори знати, а ти тут зоставшись, будь здорова і весела та дожидай мене. А щоб нам одрадніш було, так прошу тебе, вечірна зірочка як зійде, то ти, споминаючи мене, поглядай на неї. У ту пору я стану зорювати, гляну на тую зірочку і знатиму, що ти на неї дивишся, то мені одрадніш буде, неначе я дивлюся на твої очиці, що як зірочки сяють. Не плач же, не плач. Отак-то вони в останні часи розмовляли і обоє плакали безперестанно. А як же прийшло зовсім прощатись, так що там було? Коли вже й старий Наум так і хлипа, як мала дитина, а мати, глядячи на сльози та на тугу Марусину, аж злягла. Так що про молодих і казати? На прощанні випрохала Маруся у Василя сватаний платок, що замість хустки йому дала, за тим, щоб часом дорогою не загубив, і що вона на неї, мов на нього, дивитиметься. Поважив їй Василь, віддав, а вона положила в той платок горішки, ще ті, що сперва-наперва Василь дав їй на весіллі, зав'язала та й положила до серденька та й каже: «Тут воно лежатиме, аж поки ти вернешся і сам озьмеш». Сяк-так Василь на силу вирвався від старих, а Маруся пішла його проводжати. То було на самі проводи, і треба було через кладовище йти, де на гробах у той день усі поминають своїх родичів. От Маруся узяла й мисочку, щоб і своїх пом'янути. Положила курку варену, 3 в'язки бубликів, буханець, 2 книша та й зверху п'ятаковий медяник, та й узяла материну калитку з грішми, щоб старцям подати. А Василь теж з нею ніс у хусті аж 3 десятки крашанок. Прийшли на гроби, аж панотець вже й там і збирається правити панахиду. Маруся поставила до гурту й свою мисочку і граматку батюшки подала, щоб пом'янув її родичів. Маруся, смутна й невесела, усе молилася та знай поклони била. Як же заспівали дяки ні печалі, ні воздихання, так вона так і захлипала та й каже: «Як ти вернешся, Василечку, то, може, мене на сім кладовищі будеш так поминати». Василь аж здригнув після такого слова і хотів її зупинити, щоб викинула таку думку з голови. Так і у самого сльоза так і б'є, а на серці туга така пала, що йому дух так і захватує, і сам не знав, від чого йому так є. От служили панахиду, подала Маруся мисочку панотцеві, а старців божих оділила крашанками й грішми за царство небесне померших. Посідали люди на гробах трапезувати і поминати родичів, а Марусі вже не до того. Василь ледве промовив, що пора вже йому йти до хазяйства. Батечки, як заголосить Маруся, та так і повисла йому на шию. Вицілувала його, що то, і в вічі, і в лоб, і в щоки, і в шию. Далі, неначе хто її направив, разом кинула його, очиці засяли, то була блідна, а тутечки почервоніла, та так голосно, ніби не вона, сказала Василеві, не зупиняючись: «Василю, на кладовищі мене покидаєш, на кладовищі мене й знайдеш. Поминай мене, не удавайся у тугу. Прощай навіки вічні».
там побачимось. Сеє сказавши, не озираючись, пішла додому швидко, ступаючи так легесенько, неначе й землі не доторкається. А Василь, неначе грім біля його вдарив, стоїть, як укопаний. Далі дуже тяжко здохнув, підняв очі до Бога, перехрестився, вдарив поклон і, припавши на те місце, де стояла Маруся, цілував землю замість її, боячись і самої думки об тім, що сказала йому Маруся, а далі промовив: «Господи милосердний, нехай я один усі біди перетерплю, нехай я вмру, тільки помилуй мою Марусю. Дай нам пожити на сім світі, а втім, як твоя воля свята». Та й пішов тихою ступою до Господа. Чи давно наша Маруся була веселенька, як весіння зорінька, говорлива, як горобчик, проворна й жартолива, як ластівочка, а тепер точнісінько, як у воду опущена. Говорити мало й говорить. Сяде шити, то чи стібнула голкою чи ні, чи виведе нитку чи ні, а зараз і задумається, і рученята поклада. Піде в огород полоти, стане над грядкою та хоч цілий день стоятиметь, нічого не зробивши, поки мати її не покличе. Приставить обідати, то або в нетоплену піч, або забуде чого положити, або все в неї перекипить, що й їсти не можна. Та до того довела, що нічого робити, узялась мати вп'ять сама поратись. Часто гримав на неї батько і ласкою вговорював, щоб не журилася, щоб у тугу не вдавалася, що туга з'їсть її здоров'я, зачахне, занедужа. І який отвід дасть Богу, що ні найлучшу милость Божу здоров'я не вміла вберегти й занапастила овсі. Що ж, тільки її і речей: «Татечку, батечку, і ти, матінко ріднесенька, що ж мені робити, коли не можу я забути свого горя? Не можу не думати об своєму Василечкові. Світ мені не милий і ніщо не розвеселяє. Серце моє розривається, дивлячись на вас, що ви об мені вбиваєтесь, та що я буду робити? Я й сама своїй тузі не рада. Тільки у мене й думки, де то тепер мій Василь? Знаю, що час, щодень він від мене усе дальш, от мене туга й душить. Не воруште мене, не займайте мене, неначе ви й не бачите нічого, не розважайте мене. Мені неначе легше, як я журуся у волю, і ніхто мені не міша». Порадившись між собою, старі дали їй волю. Нехай, кажуть, як собі зна, так з собою й робить. Наділив її Бог розумом, вона й богобоязлива, й богомольна, так її Отець милосердний не оставить. Нехай поступа, як зна. І ще з того дня, як проводила Василя, не надівала Маруся ніякої скиндячки, ніякої стрічки. Як пов'язала голову чорним шовковим платком, так і пішло. Усе чорний платок, та й годі. То охоча була по неділям та по празникам до церкви ходити, а то і у будень, коли почує, що дзвонять, то мерщій і йде. Що Божий день любиме місце, куди було ходить, це убір на озера, де з Василем уперше ходила. Сяде там під сосонкою, розгорне платок, що Василь їй зоставив, дивиться на нього та свої горішки пересипав в руці, та й поплаче. Тільки що начне вечоріти, вона вже й сидить на приспі і вигляда вечірної зіроньки. Блисне вона, тут Маруся зараз і стане така рада, що не то що. «Он де мій Василь», сама собі розмовля. Він дивиться на свою зірочку і зна, що й я дивлюсь. Отак блистять і його очиці, як було біжу йому назустріч. І вже тут її хоч клич, не клич, хоч що хоч роби, а вже ні з місця не піде і очей від зірки не зведе, аж поки вона зовсім не зайде. Тоді тяжко здохне і скаже: «Прощай же, мій Василечку, ночуй з Богом та вертай швидше до твоєї бідної Марусі».
Увійшовши ж у хату, перецілує всякий горішок і платок разів 100 поцілує, та, згорнувши, приложить до серця, та так і заночує, а вже й не кажи, щоб спала добре, як треба. Сяк так, то з журбою, то з тугою промаячила Маруся до Спасівки. А у Спасівку і к Пречистій, казав Василь, буде неодмінно. Хоч і не зовсім Маруся повеселішала, та все-таки неначе стала потроху оживати. Вона й дома порається, вона й з батьком у полі, чи громадити, чи жати, бо вже й Наум, дивлячись на неї, що вона стала розважатись, і собі повеселішав і дума. Слава тобі, Господи! Ще тільки Спасівка наступа, а вже Маруся зовсім не та, як унов народилася. Тож і Василь буде. Тоді вдарю лихом об землю, мерщій справлю весілля, та й нехай собі живуть. От коли куди не йде на хазяйство, то й дочку бере з собою, щоб її лучше розважати. Коли ж вона часом зостанеться дома, то, впоравшись, іде у бір за грибами. Та таки так сказати, що день за днем та стала в 5 до роботи проворненька і в усякім ділі моторніша, і що у Бога день, то усе веселіш, усе розчитує. От Пречиста недалеко, от Василь вернеться. Раз у Спасівку, на 3-й день після Спаса, віддавши вона обідати і поприбиравши усе, пішла у бір за грибами і вже нікуди більш, як на ті ж озера. Напала на рижики, та так же їх багацько було, та такі ж мудрі, і хоч побродила по воді, та назбирала їх повнісіньке відро, і ще й кошик. От ще б то їх брала, та як же пішов дощ та пристрашенний, як з відра, та з холодним вітром, а вона була у одній тяжиновій юбці і свитини не брала. Що їй тут на світі робити? Нікуди й не кажи, щоб забігти та пересидіти, бо до села було далеченько, а дощ так і полива. Нігде дітись, треба бігти додому. І йшла, а де і під бігцем, та поки прийшла додому, так одно те, що втомилась, а друге змокла, як хлюща, так з неї й тече. А змерзлась то так, що зуб з зубом не зведе, так і труситься. З лихом пополам добігла додому. А дома ж таки мати старенька і все собі немощна, не здужала піднятись і у печі затопити. Лихо та й годі нашій Марусі. Нитки сухої на ній нема, а нігде обсушитись. Змерзла неначе зимою, а нігде обігрітись. Злізла на піч, та як не натоплену, так ще пуще змерзла. Укрилась і кожухом, нічого. Так лихорадка її б'є. Прийшов і Наум, упоравшись з батраками. Нікому йому ні вечеряти дати, та й нічого. Перш був розсердився, а далі як розслухав, що йому Настя стогнучи розказала, та й змовк. Далі назирнув Марусю та аж злякався. Господи, твоя воля! Сама як вогонь, гаряча, а її трусить так, що й сказати не можна. Тьохнуло у животі у нашого Наума. Подумав та й став Богу молитись. Це вже у нього була така натура. Чи хоч трохи біда, чи радість є йому яка, зараз до Бога. Так і тут. Помолився, перехрестив 3 Марусю та й ліг собі. Прислухається, трохи Маруся не заснула. Дай, Господи, щоб заснула і щоб завтра здорова була. Сказавши сеє, ліг і заснув. Тільки що у саму глупу північ будить його Настя якомога і каже: «Подивись, Науме, що з Марусею діється. Стогне час від часу дужче, от усе дужче аж кричить». Наум вже біля недужої: «Що тобі, Марусю? Чого ти стогнеш? Що в тебе болить?» «Таточку, батечку, ох, не дайте пропасти. Колить, ох, тяжко мені. Робіть, що знаєте. Колить мене. Де саме колить, Машечко? Ох, от у бік, ох, у лівім боці. Поможіть мені, не стерплю». Кинувся Наум, викресав вогню, засвітив світло, аж і Настя вже встала. Та де ж та сила й узялась? До Марусі? А вона усе дужче стогне.
що робити й самі не знають. Сяк так старі вдвох затопили піч, укрили її кожухами. Так кричить: душно, не влежу на печі, положіть мене на лаві, ох, душно мені, ох, важко мені, болить же бік, ох, болить. Послали мерщій на лаві, узялись обоє старі зводити Марусю. Вона не здужа йти, старі не здужають її вести. Тягнуться, силкуються, спотикаються. Наум сердиться, кричить на жінку, що йому не помага. Настя ворчить на нього, що він дочку на неї схиля. Маруся стогне, плаче, а старі, дивлячись на неї, собі плачуть. Через превелику силу дотаскали Марусю, положили на лаві, вкрили рядном, бо усе каже, що їй душно, а самі стали радитись, що з нею робити. Настя пробі бігти до знахурки, щоб мила або злизала, бо це їй, мабуть, з очей, або нехай переполох вилива, або трястю відшептує, нехай що знати й робить. Так же Наум не тії, бо дуже не любив ні знахурок, ні ворожок, що тільки дурників обдурюють та з них грошики луплять, а самі не можуть ніякого добра нікому зробити, хіба тільки біду, та так. От він зараз дістав йорданської води та й звелів Насті, щоб нею натерла Марусі бік, де болить, і дав тієї ж води трошки напитись, а сам підкурював її херовимським великоднім ладаном, помолив з Настею Богу, аж ось і Маруся притихла й стала б то засипати. Старі вже хотіли з радості гасити й самі лягати. Як тут вп'ять Маруся не своїм голосом закричала: «Ой, лишечко, колить мене, колить у бік, пече! Ох, трудно мені, батіночко рідненький, матіночко моя, голубочко, рятуйте, поможіть мені, смерть моя не дає мені дихати». Бачить Наум, що зовсім біда, треба щонебудь і робити. Схопив шапку, побіг до сусіди, розбудив, попрохав її, щоб йшла швидше на поміч до Насті. Поки управився, поки допроводив її до двора, аж вже й світа. Не заходячи додому, пішов у город. Був у нього знайомий приятель, целюрник та ще й Марусин кум. Вона в нього аж 3 діточок хрестила. Так до нього пішов він радитись, що треба робити, а коли можна, то щоб і сам прийшов та подивився на болящу. Так-то старому швидко й дійти. Йде і бачиться усе на однім місці. Стане поспішать, задихається, ноги спотикаються, зовсім хоч впасти. Жалкує Наум, що не збудив кого з батраків, що в соломі на току спали. Так що ж бо? Хоч би й швидше дійшов, так не вмів би так усього розказати. А якби целюрник не захотів іти, то батрак не вмів би його й прохати, як сам отець. Сонечко піднялось, тогді Наум дотюпав до целюрика. Поки його збудили, бо він собі вже багательний, а через коров'ячу віспу став вже у панськім каптані ходити, так треба вже ж туди за панами довго ранком спати. От поки зогріли йому самовар, поки він напився того чаю, присмоктуючи люльку, як наш справник, поки то вийшов, потягуючись до Наума, аж вже було геть-геть. Та вже за те спасибі, що як розпитав, чим Маруся недужа, так разом і зібрався. Схопив швидше щось там за пазуху та узяв склянку з чимось та й каже: «Наум Семенович, худо діло, треба поспішати як можна. Не поскупись наняти збіржу. Мені нічого й проходитись, та треба поспішати». Наум зараз шатнувся, найняв збіржника і побігли, що є духу, з целюриком додому. Як оглядів целюрик Марусю, та аж зацмокав. Став її розпитувати, де саме і як у неї болить. Так вона за кашлем і слова не скаже. Целюрик аж головою покрутив та й каже собі тихенько: «Ова, худо діло». А Наум все почув та й руки опустив.
Кинувся целюрик, і якомога поспіша та й кинув їй руку з руки, а далі розв'язав пляшку, та там усе п'явки, та й повипускав їх до боку. Поки те діялось, Наум так, що ні живий, ні мертвий. То піде, то стане, то сяде, та усе здихаючи руки лама. А пуще те його смутило, що целюрик був невеселий. А Настя, бідна Настя, і байдуже собі. Вона там коло Марусі й помага, і держить, і що треба робить, і так справляється, що неначе й не була недужа. Так то велике горе і біда, як постигне, то вже менше й забудеш, і не... Управившись, целюрик вийшов у сіни віддихнути. Наум пристав до нього з розпитками. «Худо діло», – сказав целюрник. Наум так і кинувся йому у ноги, і аж плаче, і говорить: «Приятелю мій, Кондрате Іванович, роби, що знаєш, тільки не погуби мого дитяти, не положи мене живого у яму. Вік буду батьком рідним звати. Бери, що хоч, бери усю худобу, тільки вилічи Марусю». Целюрик аж заплакав і каже: «Друже мій, Науме Семенович, хіба ж мені не жаль своєї куми? Що б то я робив, щоб вилічити хрещену матір своїх діток? Та як нема Божої волі, так наш братчик хоч 10 головами нічого не зробить». «Так моїй Марусі не животіти», – аж скрикнув Наум. «Один Бог зна», – сказав целюрик та й пішов вп'ять до недужої. Подивившись на неї і подержавши за жилу довгенько, каже: «Молись, Семеновичу, Богу. Коли засне, то ні об чим і журитись. Здається, що скоро засне». От і відступилися від неї тихесенько, щоб їй не мішати спати. Так куди ж то? Тільки що ніби стала дрімати, як підніметься кашель та приздоровенний, так і підступа під груди, і дихати їй сердешній не дає, а тут і у бік знову стало шпигати. Довго того розказувати, як вона 3 дня страждала. Що таки целюрик лічив, а то він і німця привозив, і то і мазь до боку прикладав, і чого то вже не робив, так нема легше, та й нема. Що далі, то все гірш було. Наум давав їм волю, що хотіли робили, а сам, запершись, усе Богу моливсь. Впаде навколішки, руки лама, як вдарить поклон, так співчаса лежить і все молиться: «Господи милосердний, не осироти нас, не віднімай від нас нашої радості, ріши мене усієї худоби, озьми мене, старого, немощного, озьми мене до себе, а нехай вона поживе на світі». Далі й закінча: «Да будеть воля Твоя святая зо мною грішним. Ти усе знаєш, ти лучше зробиш, чим ми грішні і думаємо». Підійде до німця, просить, руки йому цілує, виніс скриньку з грошима, а, мабуть, було у ній 103 рублів, і просить: «Бери, – каже, – скільки хоч, усі озьми, усю худобу озьми, усього рішусь, у старці піду, тільки вилічи моє дитя, вона у мене однісінька, без неї нащо й мені жити, не буде мені ніякої радості. Хто мене догляне, хто?» Та так і голосить. Дарма що німець, та й він заплакав, і хоч би тобі копієчку узяв. В останній раз, як був, і вп'ять чого то не робив, а далі сказав: «Нічого не можна зробити». З тим і поїхав. Моливсь Наум, моливсь, і що то вже плакав, так і підпливе сльозами. Далі вийшов із кімнати, подивився на Марусю, бачить, що вона, як тая свічечка, догоряє, перехрестився і на думці каже собі: «Господи, Твоя воля святая, прости нас, грішних, і навчи, що нам робити і як Тебе слухати». Та з цим словом і пішов.
Йде і за сльозами світу не бачить. Позвав панотця, той аж здивував, що така здорова дівка у 3 дні як занедужала, а вже й на Божій дорозі. Поки панотець прийшов з святостю, Наум вернувся і, кріплячись, щоб не плакати, через велику силу каже Марусі: «Доню, запрочастимо тебе, чи не дасть Бог швидше здоров'я? Я сього хотіла прохати, та боялась вас потурбувати. І вже здоров'я, хіба спасення душі, бо коли б тільки швидше», – ледве промовила сеє Маруся. Кинулася Настя хату прибирати і сіни впорати, а Наум засвітив свічечку і ладаном покурив. Аж ось і батюшка прийшов. Поки Маруся сповідалася, Наум із Настею і хто ще був у них із сусідів вийшли у сіни. От Настя й каже мужикові: «Нащо ти її так сполохав? Вона тепер подума, що вже зовсім вмира, коли привели панотця». «Що ж, стара, будемо робити?» – здохнувши тяжко, сказав Наум. «А яково ж би нам було, якби вона вмерла без покаяння?» «Та що, бо ти, старий, говориш? Де їй ще вмирати? Ще тільки сьогодні 4-й день, як гаразд, і занедужала». «Але 4-й. У Бога усе готово. Його свята воленька. Повелить, то я ще швидше її вмру, дарма, що вона вже на ладан дише». Сказав Наум та й відійшов, гірко заплакавши, і каже собі тихенько: «І коли б то Господь послав мені сію милость, воля Твоя, Господи». Тут панотець кликнув, щоб усі йшли в хату, буде її причащати. Наум, тільки сам живий та теплий, ще здужав підвести її до святого причастя. Маруся прийняла тайни Христові, як янгол Божий. Потім лягла, перехрестилась, підвела очиці вгору і веселенько проговорила: «Коли мені така радість тут, після святого причастя, що ж то буде у Царстві Небеснім? Прийми і мене, Господи, у царство Твоє святе». Панотець, посидівши й поговоривши дечого з письма, пішов додому. Трошки погодя, чують, що кашель Марусі ніби перестав, і вже вона хоч і не стогне, і буцімто спить. Так у горлі стало дуже хрипіти, а у грудях аж клекотить. От Настя й каже до старого: «Та їй-богу, вона не умре, бач, їй полегшало». «Мовчи та молись Богу», – сказав їй Наум, а сам аж труситься. Тепер, каже, янголи святі літають над нею. Страшний час тогді настає, як праведна душа кончиться. Нам, грішним, треба тільки Богу молитись. Господи милостивий, ти сам боїшся та й мене лякаєш. Так казала Настя, не бачачи своєї біди, а Наум знав добре усе і знав, що до чого і після чого що йде, та й каже: «Коли б то Бог милосердний сотворив таке чудо». Далі засвітив страшну свічку, поставив перед образами, а сам пішов у кімнату і що то вже моливсь Богу. Куди то не обіщавсь іти на богомолля, скільки худоби роздати на церкви старцям. Якось Маруся таки дуженько промовила: «Таточку, матінко, а підійдіть до мене». От вони й підійшли. Наум бачить, що Маруся зовсім змінилась на лиці, стала рум'яненька, як зоренька перед сход сонця, очиці, як ясочки, грають, веселенька і від неї неначе сяє. Він знав, до чого це приходиться, здригнув увесь, скріпив серце, а сльози, знай, глита, та думкою тільки так моливсь. Час прийшов. Господи, не остав мене. Маруся їм і каже: «Батеньку, матінко, мої ріднесенькі, простіте мене грішною. Попрощаймося на сім світі,
поки Бог зведе нас докупи в своїм царстві. Тут стала їм руки цілувати, а вони так і розливаються, плачуть і її цілують. От вона їм і каже вп'ять, та так веселенько, та й усе усміхаючись: «Спасибі вам, мої ріднесенькі, що ви мене любили і кохали мене. Простіть мене, може, коли вас не послухала або сердила. Мені Бог гріхи простив, простіть і ви. Не вбивайтесь дуже за мною, бо це гріх. Та пом'яніть мою грішну душу. Не жалуйте худоби, усе земля і пил. Годі ж, не плачте ж. Бачте, яка я весела. Там мені буде прихороше. Коли-небудь треба й вмерти. Мене довго буде морізно. Там год, як часиночка. Бачте, я не жалкую за вами, бо скоро побачимось. Ох, Василечка мого як побачите, скажіть, щоб не вбивався. Скоро побачимось. Я його дуже любила. Горішки мої положіть мені у руку, як помру. А платок верніте йому. А де ви? Я щось вас не бачу. Таточку, читай мені голосно молитви, а ти, матіночко, хрести мене. Поблагословіть же мене. Наум став читати молитви, а Маруся силкувалася та не здужала за ним і слова сказати. А він, що скаже слово, та й залється сльозами, переплаче та вп'ять чита. Настя чи перехрестила двічі, та й знемогла і тут же впала. Сусіда подала Марусі у руки свічку і вже на силу руку розправила, бо вже стала застивати. От вже й гласу її не стало чути. Наум нахилився та над ухом її голосно чита: «Вірую во єдиного Бога та Богородицю». А се вона зирк очима та й сказала голосно: «Чи ви чуєте, що це таке?» Наум впав навколішки і каже: «Молітеся усі, янголи прилетіли по її душу». Далі Маруся ще спитала: «Чи ви бачите?» Та й замовкла. Здохнула важко, тільки й промовила: «Мати Божа, прийми», і упокоїлась навіки. Наум скочив, сплеснув руками, підняв очі вгору й стояв так довгенько. Далі пав перед образами навколішки і молився: «Не остав мене, Господи, Отець милосердний, усю горькою годину. Цілий вік Ти мене милував, а на старості, як мені треба було у землю лягати, послав Ти мені таке горенько. Укріпи мене, Господи, щоб я не согрішив перед Тобою». Кинувся до Марусі, припав до неї, вицілував їй руки, щоки, шию, лоб і усе приговорює: «Прощай, моя донечка, утіха, радість моя. Зав'яла ти, як садовий цвіточок, засохла, як билинка. Що я без тебе тепер зостався? Сирота. Пуще малої дитини. Об дитині жалкують, дитину приглядають, а мене хто тепер пригляне? Тепер ти в новім світі, між янголами святими. Знаєш, як мені тяжко, як мені гірко без тебе. Молись, щоб і мене Бог до тебе узяв. Закриваю твої оченьки до страшного суду. Не побачу в них своєї радості більш. Складаю твої рученьки, що мене годували, опатрували, обнімали». Він би довго й довго коло неї вбивався, так тут сусіда підійшла та й каже: «Пусти, дядьку, ти вже її не піднімеш. А ось прийшли дівчата убирати Марусю. Ти йди та давай порядок, бо, бач, Настя безчувственна теж лежить».
Наум став над Настею, вп'ять гірко заплакав та й каже: «Уставай, мати, дружечки прийшли, нехай убирають до вінця нашу молоду, а я піду лагодити весілля». Пришедши він до панотця, не зміг і слова сказати, а тільки що плаче, та й так, що й Господи. Піп зараз догадався та й каже: «Царство небесне їй, праведна душа була, упокой її, Господи, со святими». А помолившись, і став розважати Наума, поки позіходилися дяки. Далі пішли у церкву, Піп став служити панахиду, а по душі звелів дзвонити на непорочній, як по старому і по почотному чоловікові, та й послав сукно і ставник і звелів йти читати псалтирі. Увійшедши Наум у церкву, так і впав перед образами та й молився, що таки за впокій душі свого дитяти, а то таки знай узивав: «Господи милосердний, дай мені розум, щоб я при тякій тяжкій біді не прогнівив би тебе не тільки словом, та ніже й думкою». Як же заспівали вічною пам'ять, так і сам почувся, що йому якось то стало легше на душі, і хоч і жаль йому дочки, що то вже казати, кріпко жаль. Та зараз і подума: воля Божа, вона теперечки у царстві, а за таке є горе, що ми тепер терпимо, Бог і нас сподобить з нею. Бодро дійшов додому. Вже Марусю нарядили і положили на лаві біля вікна. Став Наум над нею, помолився, зложив руки нахрест та й став приговорювати: «Доненько моя милая, Марусенько моя незабутняя, що ж ти не глянеш каренькими своїми оченятами на свого батенька рідного? Що ж не кинешся рученьками обняти його? Що не приговориш до нього ні словечка? Ти ж мене так завсегда зустрічала, а тепер закрила свої оченьки, поки вздриж Господа на страшному суді. Зложила рученьки, поки з цим Христом, що тепер держиш, вийдеш з домовини назустріч йому. Скріпила уста, поки з янголами не станеш хвалити його. На кого ж ти нас покинула? Узяла наші радощі з собою. Хто нас буде веселити такою добрістю, як ти? Хто нас, сиріт, на старості буде жалувати? Хто нас, як билиночок у полі, буде доглядати? Хто зупинить наші горючі сльози? Хто обітре нам смажні уста? Хто у болісті промочить нам запекший язик? Не повеселила ти нас, живучи своїм Василем, не порадувала нас своїм весіллячком. Береш своє дівування у сиру землю. Зате подруженьки убрали твою русу косу, як до вінця. Скиндячки положені, квіточками заквітчені, і з правого боку тож квітка. Нехай люди бачать, що ти була дівою на землі, дівою йдеш і на той світ. Який зібрався народ, а вже таки повнісінька була хата, і в вікно багато дивилося, так усі навзрить плачуть. Та й як можна було утерпіти, дивлячись на чоловіка, що зовсім у старості, сідого, як лунь, немощного, стоїть над своїм дитятею, що одним одна й була йому на світі, і ту пережив, і ту на самім цвіту хова, а сам зостається на світі з старістю, з недугами, з горем, один собі старою до якого часу. Яка вже їх жизнь буде? Та що й казати? Та ще й яка дитина? Коли б уже яка-небудь, так собі, так би і сюди, й туди. А то ж дівка не то, що на усе село. Та вряд чи де й близько була така.
богобоязлива, богомільна, до всякого діла невсипуща, слухняна, покірна, звичайна, тиха, розумна, і що вже красива, так вже нічого й говорити. І що то? Хто й знав її, хто й не знав, то усяк любив і поважав. І як почули, що вона вмерла, то всі ж то і старі, і молоді, та й мала дитина, усі за нею жалкували і збіглися дивитись на неї і по ній журитись. Об старій Насті вже й нічого й говорити. Не здужала не то, що порядку давати, та й з місця не вставала. Усе сиділа біля покійниці і вже не плакала, бо і сліз не стало, а тільки тяжко здихала і ні півслова не здужала, голосячи приговорювати. Послухавши псалтиря, що дяк усе читав, Наум сів біля своєї старої та й каже: «Що, стара, управились ми з тобою, збирались весілля грати, аж ось похорони. Ох, хвали нас те Бога. Се нам за гріхи наші, Науме, Бог наказання послав», – сказала йому Настя. «За гріхи», – сказав, подумавши Наум. «Чи є така кара, щоб нею удовлити за наші гріхи? Щодень, щочас ми тяжко согрішаємо перед Господом нашим. Так чого ж ми достойні? Якби Отець наш Небесний робив з нами не по милосердію, а по правді своїй святій, так ми б і давно недостойні на світ дивитись. Міри нема його добрості. За чим же він узяв у нас одну нашу радість? Що ми тепер будемо? За чим? Дурна, за чим узяв? Щоб дитина добрая, за добрісті йому милая, поживши у всьому злому світі та бачачи других, не пішла слід за тими, що не по його волі роблять, щоб не стала й вона така, котрих він не любить. А за лихе і злеє дитя Бог карає отця і матір, так ми би були і за неї в отвіті. А тепер, коли дитя наше було добреє, то через неї й нам що-небудь Бог з гріхів простить. На кого ж ми тепер зостаємось? І хто нас у старості та у немощах догляне? Питала ще таки Настя. І я теж думав з першого часу, каже Наум, а далі по моїй молитві Бог такий мені розум дав. Не було у нас дитяти, самі по собі жили, будем і без неї. Ти скажеш, тоді були молоді та здорові, а тепер старі не здужаємо робити на себе. Насте, і у молоді літа самі по собі ми й жили, і робили, і пропиталися. Бог нам помагав, він же нам і тепер не дасть пропасти. Поживемо ще, потерпимо ще за гріхи наші на сім світі, по його воленці прийде й наша година. Ти мені закриєш очі, а тебе? Тоді круглу сироту у біді ще й лучше не покине той, що й маленьку комашечку догляда, та й збереть нас докупи, і наша Маруся нас тамечки зостріне. Коли ж небудь прийде сей час, не 100 літ тут ми будемо бідствувати. Та хоч би й 100 літ, хоч би й більш, хоч би іще й гіршу біду нам Бог послав, коли є ще яка гірша сієї. Так чи можеш то і зрівнятись проти того, що нам буде у Господа милосердного йде тепер наша Маруся? Годі, не плач та давай порядок. Живий живе гада, так і ми. Треба усе полагодити, як звичайно, і як тільки зможемо що зробити і за душу, і за славу нашої. Стало надвечір. Під коморою знакомий Наумові маляр малює труну. Та що за славна була! Дубові дошки та товсті, та сухі, як залізо, та й зроблено чисто, як столярна. Бо й теслі, що її робили, жалкуючи об Марусі і люблячи Наума, від щирого серця її робили. А як ще маляр вичорнив її,
та на криші змалював хрест святий, та кругом пописав слова усякими красками, у головах намалював янгола Божого, а в ногах списав портрет із смерті з кістками та так живо, що як настояща смерть, так така домовина, що хоч би усякому доброму чоловікові таку Бог привів. У хаті й у кімнаті жінки порались, то діжу наставляли, то муку сіяли, то локшину кришили, то птицю патрали. А народ то біля мертвої, то біля відчиненого вікна, то над нею дивилися, а обоє старі із журби так вже стяглися, що аж злягли. Як разом крик, хтось дуже застогнав, аж закричав. Народ за вікном тож крикнув: «Василь, Василь!» і розступився. Наум, почувши сеє, скочив, зирк у вікно. Лежить бідний Василь біля вікна, мов мертвий зовсім. У ті пори, як дзвонили по душі Марусі, їхав мимо церкви Сердека Василь і поспішав якомога до хазяїна з радістю, бо усе зробив, як тільки лучше можна було, і віз йому великі бариші. Як їде і чує, що дзвонять, здригнув кріпко, неначе йому хто снігу за спину насипав, а в животі так і похолонуло, і на душу така журба пала, що й сам не зна, що він таке став. Перехрестився і сказав: «Дай Боже царство небесне, вічний покой помершому». А сам по коням погнав, щоб швидше отчот віддати хазяїну та й до Марусі, і щоб вже з нею не розлучатися аж до весілля. Так от яке весілля знайшов Василь. А як побачив свою Марусю, замість щоб на посаді сидіть, лежить на лаві під церковним сукном, хоч і убрана й заквітчана, та не до вінця з ним, а у яму від нього йти. Як все побачив, закричав жалібно, застогнав, поблід, як смерть, та тут же й впав, мов неживий. На силу та на превелику силу його відволодали. Вже й водою обливали, й трусили, аж ось зирнув, повів кругом очима та й сказав тихесенько: «Марусю, де моя Маруся?» І вже, сину, Маруся ні твоя, ні наша, Божа, став йому на ум казати, покинула нас. Василь сидить, як окам'янілий, і не бачить, і не чує нічого. От Наум подумав, бачить, що треба його розжалобити, щоб тільки він заплакав, то йому й легше буде. От і став до нього говорити. Та вже й як то жалібно говорив, що й думати так не можна, як то він йому усе розказував, як його Маруся любила, як за ним убивалася, як занедужала, і, вмираючи, що йому наказувала. Василь сеє слухавши, як заплаче, зарида, як кинеться до неї, припав, цілував їй руки і не вимовить нічого, тільки «Марусю, моя Марусенько». То покинеть її, плаче та вбивається, та вп'ять до неї. А народ таки увесь, та що то, і малі діти так і голосять, дивлячись на нього, і старих, що оплакують його, неначе мертвого. Отак було усе до вечора. Народ помаленьку розійшовся, і вже ніччю Наум, знемігшись зовсім, трошки задрімав. Прокинувся, дивиться, що Василій не думав відійти від вмершої. Стоїть біля неї навколішках, та знає, руки її цілує, та щось і приговорює з горючими сльозами. От Наум йому й каже: «Спочинь, сину, хоч трохи. Завтра тобі тяжкий день буде. Зберися з силою. Бачиш, вже мені більш її жалко, та я все-таки трохи задрімав, щоб хоч мало голові легш було». «Вам її більш жаль, – каже Василь, – та як же можна й подумати? Я її любив у 100 раз більш, чим ви». «Вже сього не можна розібрати. Ти кажеш, що ти більш, а я знаю, що я її отець, стар чоловік, і вже в мене дочки не буде.
а ти собі як хочеш, дівку і завтра знайдеш. Тату, тату, жалібно сказав Василь, і вам не гріх так говорити, і в яку пору, в якім місці. Далі подивився на нього з грозою із підліб'я, та й став, неначе не у своєму умі, сам собі розговорювати. Їх правда, скоро посватаюсь, та й оженюсь, зійдетесь на весілля, та не зовіть попа, а може, дарма. Слухавши такі його речі, Наум дуже злякався, бо думав, чи нема у нього й помислу, щоб, нехай Бог боронить, самому собі смерть заподіять. Став його розважати і розказувати, який се смертельний гріх, щоб проти Божої волі смерті скати, і що такая душа не прощена від Бога у віки вічні. Далі став його навчати, щоб моливсь Богу, і щоб положивсь на милость його. І багато дечого йому доброго говорив, бо був дуже розумний, хоч і письма не вчився, а у бесіді частісінько і піп не знав, що проти нього говорити, а дяк так і не схвачувався з ним. Василь на усі його речі стояв мовчки, часом усміхнеться, то насупиться, то забормоче. Молиться? Молітесь ви. А сам, видно, своє думав. Наум же, говоривши йому довго, подумав, що йому тепер товкувати. Він і себе не тямить. Нехай на слободі приймуть за нього і розтолкую йому, щоб часом його душа не пропала. Як обвидніло трохи на дворі, зараз зібралися нужні люди у двір до Наума. Розложили серед двора вогонь. Жінки стали поратись, поприставляли казанки та горшки й варять борщі, локшину, квасок, печене кришуть шматками. А там кутю у миски накладають та ситою розводять, горілку по пляшкам розливають, щоб частувати, ложки перемивають, миски лагодять, дошки кладуть і усе готують, як треба, щоб і людям пообідати, і старців Божих нагодувати. Став день, задзвонили у старший дзвін повагом, звичайно, як на збір. Господи, як повалить народ, так видимо-невидимо. Що свої селяни, а то і з города понаходило й понаїжджало. Та були такі й пани, щоб подивитись, як по старовині, що вже тепер виводиться з моди, будуть дівку ховати. Як передзвонили на збір, ось і несуть від церкви святий хрест і корогви, за ними мари, а там ідуть аж 3 попи й 4-й диякон, та усе у чорних ризах, а дяків так з 10-2. А за народом так силу протовпились до хати. Наум, побачивши, що все уже готово, став одбирати людей. Кого дружком, кого в подружжі, кого в старости, жінок у сважки, і усе подвоє. Дівочку у світилки, парубків аж 12 у бояри, а молодого не треба було вибирати, бо Василь, її посватаний жених, був тутечки. От як відібрав усіх, та й став їм кланятися і просити. Люди добрі, сусіда любезні, панове старики, жіночки паньматки, і ви парубоцтво чесне, і ти, дівча молоденька. Не зогнущайтесь послухати мене, старого батька нещасного, а сам так і рида. Не привів мене Бог, воля його свята, заміж дочки віддати і з вами, приятелями, хліба солі розділити і повеселитись, а сподобав мене грішного віддати йому однісіньку донечку, чисту і непорочну, як голуба білого. Збираюсь тепер поховати її дівуваннячко, як закон велить і як її слава заслужила.
потрудітесь піти за нею у почоті, проводіте її дівування на вічною жизнь, не у нову хату і не до милого мужа, а у сиру землю і у темну домовину. Потіште своїм послухнянством і мене, старика, батька скорбящого, що свою утробу. Та хотів поклонитись, та аж впав до землі, гірко-гірко заплакав, а увесь народ за ним. Далі, уставши й віддохнувши, каже: «А де стара мати? Нехай роздає подарки сватам та поїзд наряжа». От покликали Настю, а замість її поставили другу жінку, щоб голосила над покійною та приговорювала, до якого часу треба. Не сама вийшла Настя, а вивели її до почоту, бо вже зовсім не здужала. За нею винесли хлопці скриню з подарками і відчинили. От Настя зараз покликала до себе дівчат і каже: «Не порадувалася моя душа, щоб побачити, як моя мила Марусенька, по волонці ходячи, та збирала б вас у дружечки на радість свою. А привів мене Господь самій у старості, гіркими слізоньками обливаючись, просити, щоб ви проводили її дівуваннячко до темної ями. Не довелося мені чути ваших весільних пісеньок до моєї Марусі, а замість того побачу ваші слізоньки, що зо мною проливатимете, як заспівають їй вічною пам'ять. Не прогнівайтесь, що замість весільних медяничків або коровайних шишечок дає вам мати нещасна, горкає, дає воскові свічечки. Засвітіте їх, проводіте Марусеньку і відайте, як горять ваші свічечки, так горить моє серденько від журби великої, ховаючи одним одну донечку, утіху мою, а сама зостаюся при старості, як билиночка у полі, і слізоньками умиваючись». Тут їм і роздавала свічечки і усе зеленого воску. Далі достала той рушник, широкий та довгий, та що вже гарно вишитий був, і що мався підіслатись при вінці під ноги молодим, та й пов'язала на хрест святий великий, що попереду носять. А там поперев'язували дружка і подружу гора з рушниками довгими, аж з плеча аж до долівки, та усе повишивані заполоччю орлами та квіточками. А далі й по другому навхрест білого полотна, довгі, так що аршинів по 4, і усе пообшивані заснівками. Такими ж рушниками поперев'язували й свашок, та ще їм по квітці прикололи до очіпків. Старош теж поперев'язували по одному рушнику, по одному та хорошому. Світилоці зробили меч, як таки водиться на весіллі, нав'язали ласкавців, чорнобривців, васильків і позолоченою шумихою калини, і свічечку ярого воску засвітили. І меч ов'язали, і світилочку перев'язали рушниками, тож гарними і усе вишиваними. Боярам понашивали на шапки шовкові квітки, і праві руки поперев'язували платками, усе бумажними, красними, як один, і такими, що по 3 копи жоден. Ту хустку, тож бумажну, що малося молодим руки під вінцем зв'язати, ту подали на срібний хрест, що піп у руках несе, а таки окреме кожному попові й диякону на свічечку подали платки бумажні, сині, і усякому дяку дали по хусточці. Килим великий та хороший положили на кришу у труни, а коць важний з розводами, і посередині великий орел, так той послали на мари під труну.
і щоб усе пішло на церков Божу за душу помершої. Далі Настя стала роздавати із скрині усе добро, яке було. Що дівоче, чи плахточку, чи запасочку, чи сорочечку, чи хусточку, чи що-небудь роздавала вбогим дівчатам та сиротам, що ні батька, ні матері, і що їм нігде узяти. А жіноче то серпанки, то очіпочки біленькі, то платки на голову, що було наготовлено її дочиці, таким же жіночкам та удовам усе вбогим. Так що яка то велика скриня була повнісінька, а тут хоч би що зосталося. Усе пороздавала і скриню віддала на церков Божу. І подушки, і рядна усе позбувала за царство небесне Марусі і за душу свою і Наумову. А далі й каже, перехрестившись: «Слава тобі, Господи, що було що роздати за душу моєї милої Марусеньки і обділити добрих людей. Нащо мені те є придане її, коли я її рішилась?» А переплакавши, і каже: «Де ж наш ще молодий?» От його й привели до неї. Обняла вона його кріпко, цілує, плаче і приговорює: «Зятечку мій милий, синочку мій коханий, як порох у вовці, так ти мені зостався. Отже твоя хусточка сватаная. Маруся без тебе усе її біля серця носила, а вмираючи, заповідала причепити її тобі, як будуть її ховати. Не забувай моєї Марусі, і як вона тебе вірно до смерті любила. Не забувай нашої з батьком старості. Не покинь нас, приглянь нас у немощах. Нікому ж нам буде й очей закрити і пом'янути нас». Василь блідний, блідний, як тая настояща смерть, волосся йому розкуйовджене, очі, мов у мертвого, дивляться й не бачать нічого. Руки неначе судороги покорчили, а сам, як лист, труситься. І не щувся, як тою хустку йому почепили за пояс. Насилу промовив до Насті: «Матінко рідненька». Та більш нічого не зміг і сказати. От, причепивши хустку, Настя перехрестила його та й каже: «Бог тебе, мій синочку, сиротиночку, удовець без вінця, благословить і матір його Божа на усе добре, тільки не покидай нас». Сказавши сеє, пішли. От як зовсім управились, попи почали правдити, що треба, покропили домовину святою водою, бояри положили Марусю у труну, а дружечки поправили на ній коси та цвіточки і на голову положили ще віночок, бо ще не була вінчана, що самі зв'язали, то жовтих гвоздиків, то з ромену та з різних квітків. Сердешний Наум ледве ноги переставля, а ще таки хотів закон сповнити. Підійшов до труни, перехрестив Марусю і каже: «Поздоровляю тебе, Марусенько, на новосіллі. Бог послав тобі сей дом. Почивай у нім. Нехай ні один злий чоловік не поворушить твоїх кісточок ні руками, ні язиком. Щоб так тихо, як тепер лежиш, пролежала до страшного суду і з радістю устала з тим святим Христом». Після сього бояри і понесли з хати труну, а Наум таки ще услід, хоч гірко плаче, а ще таки посилкувався сказати: «Прощай, Марусю, з мого дому. Недовго ти в мене гостила, та з тобою усегда радість була. Ти не вернешся вовіки, і я радості не матиму тож вовіки». От і понесли.
Поперед усього хрест святий з корогвами, далі криша з мар, сукном мертвим покрита. Несли 4 хлопчика, як янголи, і в них хусточки. Затим криша струни килимом покрита, а несуть її 4 боярина. За ними попи з свічками і диякон з кадилом, а там дяки та так прихороше та жалібно співають, що хоч не хоч, так заплачеш. Отут пішли дружечки по парці, усі у свитах, і тільки самі чорні ленти покладені на головах без усякого наряду, і у кожної у руках зелена свічечка пала. За дружечками йшла собі сама світилочка з мечем. За нею сважки, далі дружко і піддружний, а за ними вже несли труну на марах бояри. А Василь, як молодий, ішов з правого боку. На превелику силу іде, і неначе й не він. Ні до чого йому діла нема, що йому скажуть, те й роби, і туди йде, й очей не зведе з своєї Марусі. А вона, моя сердешна, лежить, мов голубочка, тим серпанком, що мався її на весіллі покривати, покрита уся, тільки вид не закритий. І здається, що вона, лежачи, звисока усюди погляда. Та ще як вона хороше вмирала, то так і усмішечка у неї на виду зосталася. І вона ніби усміхається і потішається, що її так хороше ховають. Василь би то, може б, і не зійшов без місця, бо в нього і в пам'яті не було, що його вели 2 старости у рушниках під руки. За домовиною ішли або вели сусіди й приятелі Наума і Настю, що так розливаються, як тая річка. А дзвони, так, Господи, не перестають і усе дзвонять, а народу, і за домовиною, і побіля домовини, і по вулиці напереді, і по воротям, і по плотам. Що то й сказать не можна, скільки їх там було. Поки донесли до церкви, то аж 12 разів застановлялися читати Євангелія і усякий раз підстилали бумажний платок. Який піп прочита, тому й платок. Відслуживши в церкві службу Божу і похорони, як слідує, понесли тим же чином і на кладовище. Як стали опускати труну у яму, то від Насті подали 12 аршинів нерозрізаних рушників, та на них і впустили домовину. І що то? Увесь народ так і голосить. А Наум кинувся навколішки, підняв руки догори та й молиться: «Господи праведний, Твоєю волею осиротів я, старець немощний. Тіло моєї донечки віддаю матері нашій землі, а душу прийми у царство своє, і не остав мене грішного». Далі став читати «Отче наш», аж поки зовсім опустили труну і попи молитвою запечатали яму. Тут Наум устав, узяв землі у жменю, труситься сердешний та плаче, кинув землю і каже: «Дай нам, Господи, у однім царстві бути з нею. Прощай, Марусю, в останній раз, нехай над тобою земля пером». Тож і Настя так зробила. Як же прийшлось Василеві кидати, схватив землю у жменю, як зарида. Затруситься, пальці йому звело, і руки не може розправити, щоб сипнути землю у яму. Трясся, так і впав нечувственний. Тут весь народ, кожний хоч по жменці, кидали землю у яму, щоб бути з нею у однім царстві. А далі бояри засипали лопатами і зовсім докінчили, і верх вивели, і у головах поставили хрест високий та товстий,
і зеленою краскою обмальований. От і уся Марусі пам'ять. Пришедши додому, і попив весь народ, і трудящі стали лагодитися обідати. Настя перша кинулась. Де ж наш Василь? Нехай мій голубчик, мій жених удовець, нехай сіда на посад сам собі. Василя нема. Сюди, туди, де Василь? Нема нігде. Скали, нема. Та вже один розказав, що ще на кладовищі підняв його і трусив, і водою бризкав, і на превелику силу він очуняв, і, віддихнувши трохи, сказав, що піде проходитись. Чоловік пустив його і пішов до гурту, а де ж вже він дівся, він не вглядів. Кинулись бояри, хто помоторніший, скати його, шукали і на кладовищі, і по бору, і де-то вже його не шукали, нема та й нема. Нічого робить, без нього пообідали. Після обід, як усі, дякуючи Наума і Настю і поминаючи Марусю, порозходились, і як уже дома усе поприбирали, послав Наум у город до Василевого хазяїна, чи не там він. Не було й нема. Послав до родичів, не чули і не бачили. Справляли Наум і Настя в 5 і 9, і полусорочини, і сорочини, як треба по-християнськи. І що то за обіди були на усе село. Багато і старцям милостині подавали. Василя ж не було та й не було. І слух об нім запав. Найбільш журився за ним Наум, боячись, щоб він сам собі не заподіяв смерті. Сумуючи об сім, частенько плакав, а рано й вечір молився за нього Богу, щоб його сохранив і на розум навів, і привів би його до нього, щоб було кому їх доглядіти. Вже й год минув після Марусі. Старі відпоминали її, як треба, і попам заплатили за 40 вусти, що наймали аж у 3 церквах, а у 4-тім монастирі і дякам за псалтир, що 6 неділь, поки Марусина душа літала круг її гроба, читали над ним. Стара Настя журиться, неначе сьогодні поховала дочку, а Наум все тільки її розважа і каже: що ж робить? Молись Богу. Перетерпимо тут, буде добре там. Його свята воля. От Василя мені жалчиш, що не дай Боже, чи не пропав він з тілом і з душею. А сам усім хазяйством розпоряджав і усе дбав, а що зміг, той сам робив, не лінуючись. А що тільки збере хоч трохи чого, так і роздає бідним та неімущим. Усіх обділя. Стане було Настя казати: та чого ж ти так клопочеш? Нащо нам все? Чи воно є, чи нема, усе равно. Наш вік – день. Та хоч би й час, каже Наум, не собі я роблю, не для себе дбаю. Усе у руках Бога милосердного, усе Його, а я тільки робітник Його. Передаю через старців Божих у Його святі руки. Гріх лежачи хліб їсти, поки здужаю, довжони робити і бідним подавати. Повелить іти до Марусі, піду, хвалячи Бога, а кому се зостанеться, то і спасибі скаже, і відпомина нас, коли схоче, а не схоче, як схоче. Я своє діло роблю, поки є сил. Минув вже і 2-й год. На 3-му прийшов до них чоловік з города, а він того літа ходив у Київ та й каже: «Кланявся вам ваш Василь». Наум так і скрикнув від радості: «Де ти його бачив?» Та й гукнув на Настю, бо вже собі на старості стала глухенька, щоб ішла ближче слухати про Василя. Зрадувалась і Настя, бо й вона дуже жалкувала, що не було об ньому ніякої чутки. Підсіла до того чоловіка і просила, щоб розказав, де він його бачив і як йому поводиться. От чоловік і каже: бачив його у Києві, вже він не Василь, а отець Венедихт. «Як се так?» – закричали обоє старі.
А так, каже чоловік, що він там пішов у ченці. У ченці, сказали вп'ять обоє, та й стали Богу молитись і дякувати, що довів його до спасенного пуття. Він у Печерському монастиреві і вже дияконом, і при мені, так то розказував той чоловік, служив службу Божу. А як розпитав мене, що я з цих міст і знаю вас, так закликав до себе і казав: «Кланяйся їм, я їх, каже, як отця і матір почитую, і щодня, як служу, то і їх, і вмершу дочку їх на Божій службі поминаю. І скільки дасть Бог віку прожить, щодня буду їх поминати». Через їх молитви Бог мене спас і вирвав з рук диявола. Як вмерла Маруся, то я, грішний, біля неї заклявся самому собі смерть заподіять. І як поховали Марусю, я тихенько від них, щоб мене не спинили, пішов світ за очима, узявши тільки у жменю землі з Марусиного гроба, щоб хоч з одною землею, що її покрива, укупі лежати. Як я йшов, і куди йшов через цілісінький день і ніч, і в 5 день, я нічого не тямлю. Схаменувсь вже над річкою, стою на кручі, а якісь 2 ченця мене охрещують і святою водою окроплюють та говорять мені премудрі речі. Довго того було, поки я у розум, каже Василь, прийшов, а затим ті ченці привезли мене у Київ, у Печерський монастир. От мене тут прийняли і довго розважали, а далі, як прийшло від общества моє увольнення, то й постригли у ченці, а за голос і дияконом настановили. «Кланяйся ж, каже, моїм родителям. От їм і Проскура свята, і нехай до мене прибудуть, коли ще проживу на світі, бо тільки моєї і думки, тільки й помишлення, щоб швидше бути у купі з Марусею». Узяв на ум Проскуру, поцілував та й задумався. А далі й каже до Василя, неначе він тутечки перед ним стоїть: «Адже ти вже тепер отець Венедикт, ти служиш службу Божу. Чого ж ти спотикаєшся? Ей, молись, щиро молись, пам'ятуй, що в Отче наші читаєш, да будеть воля твоя, і збави нас од лукавого». На тім же місці у той же час обіщався Наум із старою у Київ їхати. Бог їх туди й приніс. Пішли по монастирям, зараз у Печерському спиталися про диякона з таких і таких місць, про отця Венедикта. От їм чернець і каже: «І вже пом'яніте його завпокой. Він і прийшов немощний, та таки себе не поберігав, не слухав нікого, скав усякої болісті і заморив себе зовсім. Далі чах, та от неділь зо 2, як і помер. Та ще таки від суєти не збавився, вмираючи, просив якомога, щоб йому у труну положили якоїсь землі, що у нього у платку була зав'язана, а платок шовковий, красний, хороший платок, просив положити йому під голови. То як закон запрещав монахові такі примхи, то його й не послухали. Тяжко здохнув Наум, далі доськався його гроба, і, пришедши з Настею, найняли тут по нім панахиду і у громадку свою записали. Довго стояв Наум над гробом його. Далі здихнув, перехрестився і каже: «Дай, Господи милосердний, щоб ти там знайшов свою Марусю».